Добрый день, слушаю вас. Да. Хорошо, его готово. Да. This is the clicker. This is my stuff. And water. I have it on the windows. I have 2 extra bottles. One for you, one for you. This treatment with low. Yes.
It's working, so I'll take care of all the ceremony. Ага. Доброго дня всім. Бачу, що у нас посмішки на обличчях. Мене звати Тетяна Павієнка. Я співорганізатор цього заходу. Я дуже рада всіх бачити тут присутніми. Я знаю, що дуже багато людей до нас доєднаються ще по інтернету, будуть дивитися нашу трансляцію. У нас дуже цікава програма. А зараз я хочу представити вам Катерину Сел. Вона сама розповість про інтернет. Good afternoon, everyone. Доброго дня всім. We are so happy to see all of you here today. Нам дуже приємно всіх вас сьогодні тут бачити. And we are equally happy to see, I know there's already 11 people watching А online. також нам вже сказали, що 11 людей приєдналися до нашої Skype-конференції. So my name is Katrina Self. Мене звати Катерина Селф. I'm from the United States Embassy here in Kyiv. Працюю в американському посольстві тут в Києві. And we are very proud to present with Tanya І разом з Танією ми дуже раді представити вам this conference on PTSD. Цю конференцію по посттравматичному синдрому, Today and tomorrow. який буде проходити сьогодні і завтра. Before I introduce our Але first перед тим, як я speaker, представлю нашого першого доповідача, I will go over the schedule with you. дозвольте з вами трошечки про графік нашої роботи розмовляти. So today, for the first 45 minutes, Отже, спочатку ми починаємо перші 45 хвилин. you will hear from Dr. April Natural, Це буде виступ пані доктора April Natural, who I will introduce in a minute. яку я зараз вам представлю. And then from 1:30 until 3 o'clock, Потім з 1:30 до 3:00 you will hear from an expert from the United States перед вами буде виступати інший фахівець із Сполучених Штатів. via Skype Але для цього ми будемо користуватися скайпом. on prolonged exposure therapy. Про терапію для тих, хто довго знаходився в стані стресу. She is an expert on military-specific PTSD І issues. ця друга жінка-доповідач, вона є фахівцем саме на питаннях розладу, які виникають у військовослужбовців. Then we'll have a short break, Далі в нас буде перерва, followed by our last hour and 15 minutes після чого буде ще одне засідання на годину 15 хвилин. from another military expert, Знову ж таки, до нас долучиться ще один військовий фахівець. a United States military expert currently stationed in Germany.
Це фахівець, який зараз є діючим військовослужбовцем, і він несе службу в Німеччині. Today, the official program will end at 4:30. О 4:30 наша офіційна програма сьогодні закінчується. However, we encourage you to stay. Проте ми запрошуємо вас залишитися. If you would like to chat with April, Якщо ви забажаєте порозмовляти з пані April, she will be here. то вона тут буде з вами залишатися також. And then tonight at 6:30 p.m., А ввечері о 6:30 we have a very special art exhibit opening. у нас буде відкриття дуже цікавої виставки. It's a photography exhibit Зокрема, це буде виставка фотографій, of wounded war veterans виставка поранених ветеранів війни, who are going through the healing process. які зараз проходять через процес виздоровлення. And then we start up again tomorrow at 12:30. Завтра ми також розпочнемо роботу о 12:30. And we will open, hopefully, with a very short speech by one of the veterans who is in the exhibit. І сподіваємося, що початок нашої роботи це буде виступ одного з цих поранених ветеранів, твори якого ви зможете побачити на виставці. And his journey of the healing process. І він з нами поділиться своєю подорожжю по процесу виздоровлення. And then we will have another short presentation by the NGO Development Foundation. Далі в нас буде виступ фундації розвитку неурядових організацій, Who will introduce a PTSD application які проведуть презентацію програмного продукту, тобто програми комп'ютерної, яка спрямована для лікування посттравматичного синдрому. that they just launched this week. Це програмний продукт, який вони лише на цьому тижні вивели на ринок. Following that, we will have about 6 hours of training. Після чого в нас буде 6-годинне навчальне заняття, Again by Dr. April Natural. які буде проводити знову ж таки наша сьогоднішня виступаюча пані доктор April Natural. And one other administrative issue. І ще одне адміністративне зауваження. Unfortunately, we're having some issues with water in the building. На жаль, щось трапилося з поставкою води до цієї будівлі. So right now, only the upstairs bathrooms are working. Toilets are working. Отже, якщо вам треба скористатися туалетами, то, будь ласка, робіть це на другому поверсі. And hopefully they will have this issue fixed very shortly. Мені сказали, що вже скоро вони виправлять ситуацію на першому поверсі. And then our cafe downstairs will be open. Тоді ж відкриється і кафетерія на першому поверсі. And they have coffee, treats, and Ми food. зможемо запропонувати там каву, їжу тощо. And enough of administrative issues. I'd like to present Dr. April Natural. Це всі організаційні питання, а тепер дозвольте мені представити вам пані доктора April Natural. She has come all the way to Ukraine from Boston. Вона прилетіла сюди в Україну з Бостона. She is a trauma stress specialist. Вона є фахівцем з лікування стресів, пов'язаних з травмами. She specializes in post-conflict and post-disaster zones. Також вона спеціалізується на наданні допомоги тим людям, які працювали або служили в зонах конфліктів або надзвичайних ситуацій. She has been the lead expert for behavioral health issues. І вона є одним з основних фахівців з питання біхевіорального здоров'я людей. For some of the biggest disasters in the last 20 years. І долучалися до допомоги постраждалим від найбільших надзвичайних ситуацій, які траплялися за останні 20 років. To name only a few, Серед яких she was the lead for the September 11th terrorist attacks, допомога тим, хто постраждав від терористичних атак 11 вересня, the Boston Marathon terrorist attacks, від терористичної атаки під час проведення Бостонського марафону, and just this past March for the Brussels bombing. а в минулому березні від взриву вибуху бомби в Брюсселі. So she has a lot of knowledge and experience to offer you, Отже, вона дуже досвідчений фахівець, яка готова поділитися цим досвідом з нами. but she is also very interested to hear from what you are doing. Але при цьому вона буде, звичайно, дуже з зацікавленістю слухати все те, що ви готові їй розказати. The U.S.
embassy is very committed to this issue of PTSD. Американське посольство і надалі буде надавати допомогу по цьому дуже важливому питанню ПТСР, As we have been dealing with it on our own in our own country for a long time now. оскільки, на жаль, з цією проблемою в нашій країні нам треба було займатися вже протягом багатьох років. And I encourage you that besides hearing about this training for the next 2 days, І я заохочую вас, що на додаток до відвідування нашого навчального курсу протягом цих 2 днів, that you use this opportunity to meet and talk to each other. будь ласка, скористайтеся цією нагодою і в перервах порозмовляйте, познайомтеся один з одним, Because you are the future of dealing with this issue here in Ukraine. оскільки ми вбачаємо в вас майбутнє України по вирішенню проблеми ПТСР. And you can help each other. І я сподіваюся, що таким чином ви зможете допомагати і один одному також. And now I'd like to hand it over Зараз нарешті слово to Dr. April Natural. пані доктор April Natural. Good afternoon. Доброго дня всім. It's a great privilege for me to be here today. Для мене це велика честь виступати сьогодні перед вами. I'm very grateful to the embassy and to those of you here at America House and all of you who are joining us today. І я вдячна організаторам Посольства Сполучених Штатів Америки, вам за те, що ви до нас прийшли сюди, і всім тим, хто приєднався до нашої інтернет-трансляції. And among all this very meaningful art. І більш того, все це ще й проводиться ось з такими чудовими творами на задньому плані. To talk about the concerns that both our countries share. Тепер почнемо з тих питань, які викликають стурбованість в обох наших країнах. Our goals today Наші завдання на сьогоднішній день are to talk about how to support soldiers, internally displaced persons and communities, полягає в тому, щоб обговорити, як же ми можемо спільно надавати допомогу військовослужбовцям, внутрішньо переселеним особам та цілим регіонам країни, що постраждали, family members and clinicians who are working with these populations. родичам і допомога лікарям, які долучаються до лікування цієї хвороби. We look to reduce the opportunity for people to develop PTSD and other mental illnesses. Наше завдання – зробити все, щоб зменшити вирогідність того, що постраждалі будуть і в подальшому страждати від посттравматичного синдрому і розладів з ними пов'язаним, To help them move towards a recovery path and not get stuck in grief and illness. з тим, щоб вони скоріше стали на шлях виздоровлювання і не проводили забагато часу в своїх стражданнях та турботах. A primary concern is also to monitor for suicide risk, Також частиною цієї роботи ми вважаємо проведення постійного нагляду за постраждалими для того, щоб унеможливити суїцидальні спроби. and also, as you heard Katrina Self say, to help those of you who are here, those of you who are going to be doing this work for years. Ну і нарешті, як ви почули від пані Катерини Селф, цей захід також спрямований на те, щоб ви познайомилися один з одним і у подальшому на багато років вперед знали, до кого звертатися для того, щоб допомагати постраждалим. To have the skills and the capacity to do this work well and to continue to do so. Для того, щоб спільно напрацювати у себе навички необхідні та розбудувати спроможності для того, щоб вже Україна могла самостійно вирішувати проблеми, пов'язані з цим захворюванням. And also to take care of yourselves as you do this very difficult work. Ну і звичайно для того, щоб підтримувати один одного у вашій такій важливій, але нелегкій справі. So our objectives are Завдання на сьогодні. to provide information, what we call psychoeducation, about traumatic stress. Надати інформацію про травматичний стрес – це те, що ми називаємо психоосвіта або освіта про психічні питання. To provide the tools for self-assessment, Надати вам інструментарій для проведення оцінки самих себе for coping, learning how to reduce symptoms. і надати знання того, що треба робити для того, щоб зменшити симптоми. And we'll be talking about how communities can continue to help each other.
І також поговоримо про те, як налагодити співпрацю між громадами. Because what we see here in the US, in Ukraine as well as in the US, is that it is all of you who are going to be doing this work. There are not others who are going to come in and make this all better. Тому що те, як ми вбачаємо, у подальшому буде працювати служба надання допомоги в Україні, це лише власними силами. Ми це зробили в Сполучених Штатах, зараз ми вам допомагаємо розбудувати спроможності, впоратися з цим захворюванням самотужки. So know that it is as important for you to get to know each other in this room Ось чому, ще раз наголошую, дуже важливо, щоб ви всі познайомилися, всі, хто тут знаходяться в цій кімнаті. before you leave the conference До tomorrow. того, як завтра ввечері ви закінчите перебування на нашій конференції. I also want to apologize. I have no language skills. І, на жаль, вимушено вибачитися за те, що не можу звертатися до вас напряму українською. And I appreciate your patience. Тому дякую вам за ваше терпіння. So we titled this Beyond PTSD, Beyond Post-Traumatic Stress Disorder. Назва цього слайду, як ви бачите, наша проблема, вона більше, ніж просто посттравматичний стрес або синдром посттравматичного стресу. And that's because although we have more research and know more about PTSD, І так дійсно з приводу ПТСР, тобто посттравматичної розлади посттравматичного синдрому, зараз проводяться багато досліджень, ми начебто знаємо все більше і більше про це захворювання. it is not the most common problem that we see in communities post-conflict. Але насправді це не найважливіша або не найчастотніша проблема, з якою ми зіткаємося, коли ми надаємо допомогу людям, які живуть в регіонах, що постраждали від конфліктів. I suspect someone in the audience can tell us what the most common problem is. Ну, я думаю, хтось серед вас може навіть надати приклади того, що є більш масштабними проблемами. Anyone? Хтось бажає щось запропонувати? Ваше бачення. You'll know as soon as I say. Ну, як тільки я вам підкажу, ви знаєте, ви зрозумієте, що ви знали відповідь самі. It's depression. Депресія, звичайно. Mhm. And when there are many losses, as you see post-conflict, grief is also a common problem. А крім того, після того, як закінчується гостра фаза конфлікту, то туга, печаль серед населення в тих зонах, які постраждали, буде другим найпоширенішою проблемою в таких регіонах. And although in the general population PTSD is the least diagnosis that we see, І хоча серед загального населення ПТСР – це захворювання, яке ми діагностуємо менше за все, in our soldier and veteran population, it is much higher than in the general population. але відсоток тих, хто хворіє на ПТСР серед військовослужбовців на чинній діючій службі та ветеранів, серед них процент захворювання набагато вищий, ніж серед цивільного населення. But we are also needing to pay attention to the subclinical problems that we experience every day. Але нам треба також звертати увагу і на субклінічні проблеми, пов'язані з лікуванням цього захворювання на кожноденній основі. We see many problems with domestic violence. Що це значить? Це значить, що ми бачимо, що все більше і більше випадків того, як люди, що постраждали від цього захворювання, також є особами, які вчиняють якусь агресію в родині, в сім'ї. And of course, in our culture as well as yours, substance abuse. А також в залежності від різноманітних речовин, я так думаю, що це проблема, яка виникає не лише в нашій країні, але у вас зараз також. For many, it is a coping skill. І для багатьох людей треба напрацювати навички, як з такими залежностями, що з ними робити. But it can become a very severe negative coping skill for many families. Але якщо запустити цей процес і не надавати допомогу, то багато родин будуть страждати від того, що люди, які постраждали від такого синдрому, будуть свої проблеми привносити додому. So because we have layers of problems,
Отже, оскільки тут є різні шари нашарування цієї проблеми, we look at applying multi-tiered approaches to working with the affected communities. то і відповідним чином нам треба підготувати комплексний підхід з огляду на те, які різноманітні види допомоги нам слід навчитися надавати різним верствам населення, що проживають в таких зонах. Can you have the next slide, Mitchell, please? Also, I know that we share the similar problem of the stigma of mental health services. А крім того, в нас також є спільна проблема того, що наші органи охорони здоров'я, які зобов'язані займатися лікуванням проблеми ПТСР, на жаль, страждають від проблеми стигми, тобто люди їм не довіряють. We know we can do some very good things and help people. We do good work. Але навіщо покладатися на когось ще? Ми самі можемо, в принципі, надати доброго якості послуги. But they don't like us. Але не завжди нашу допомогу вони сприймають належним чином. And they want to stay away from mental health workers. І насправді вони не дуже полюбляють співпрацювати з тими робітниками, що надають соціальний та медичний захист постраждалим. We had this problem in a very big way after September 11th in New York. І, на жаль, ми зіткнулися з цією проблемою на дуже масштабному рівні після подій 11 вересня в Нью-Йорку. New York is very psychodynamic psychotherapy type community. Громада, що проживає в Нью-Йорку, вона з огляду на психодинаміку та інші психопроблеми є дуже постраждалою. And so the clinicians did not want to go out into the communities the way that they do in other areas. І через це медичні лікарі, які займаються клінічними дослідженнями, і не дуже були готові виїжджати до цієї громади і співпрацювати безпосередньо з людьми, що постраждали від вибухів. So we really had to change our approach in order to reach those most affected in the community. А що це значить? Це значить, що нам не треба на них полягатися, нам треба змінити своє ставлення до проблеми і до нашої готовності проактивно ініціювати виїзди та надання допомоги на місцях. So throughout the day tomorrow, we'll be talking a lot about a comprehensive strategic plan. І, до речі, саме завтра ми присвятимо день обговоренню того, як з огляду на стратегічний рівень нам треба підходити до планування наших заходів. How to overcome stigma, Як і що робити для того, щоб подолати стигму, пов'язану з наданням послуг по цьому захворюванню. and ways to work within the community, doing outreach. А також поговоримо про те, як належним чином слід виїжджати на місця і що робити для того, щоб долучити місцеву громаду до процесу виздоровлення. We'll talk about where are the places where people meet and how can we approach them. Ми поговоримо, де зазвичай збираються групи постраждалих і що треба робити, щоб стати їх частиною і почати надавати їм допомогу. We also talk about looking at the whole country and where are our most affected populations located. Також ми поговоримо про всю країну в цілому і з точки зору географічного розташування, де знаходяться ці ареали, очаги, які потребують найбільше допомоги. We call that geomapping. Ми це називаємо геомапування, тобто нанесення на мапу географічних місць розташування громад з найбільшим рівнем захворювання. And although some areas may be obvious, like the areas of conflict, Ну і звичайно, деякі з цих регіонів ми відразу знаємо, які вони є, зокрема ті регіони, що зараз страждають від конфлікту і бойових дій, що там точаться. when you actually do the geomapping, you may be surprised to find other clusters of affected populations. Але якщо належним чином провести цю роботу по нанесенню на мапи інших географічних ареалів розповсюдження цього захворювання, то можливо ви здивуєтеся, коли ви побачите, що і в інших регіонах країни, які ви вважали більш-менш нормальними, насправді існують великі громади, які потребують допомоги. Next slide, please, Demetra.
And also, especially in our rural areas, it will be important to work with the locals within the community. Ну, а з огляду на роботу в сільській місцевості, там треба проговорити, як виїжджати на місця і працювати з людьми безпосередньо. I have been talking to people throughout this week already, Я по всій цій тематиці вже зустрічалися і розмовляли з багатьма фахівцями тут протягом цього тижня. and I think a lot of this is what you are already doing. І я вже знаю, що багато з питань, які я виношу на обговорення, це ті речі, якими ви вже займаєтеся. So we'll be talking in more detail tomorrow. We're just doing an overview this morning. This Тому afternoon. сьогодні я все буду проговорювати на такому загальному рівні, а завтра ми більш детально і конкретно і ретельно будемо проговорювати окремі складові всього процесу. One thing that may be a surprise to you Єдина річ, яка можливо вас здивує, is that we train many people who are not mental health clinicians to do this work. що ми долучаємо до цієї роботи і проводимо навчання для багатьох людей, які не є медичними лікарями, які не займаються клінічною роботою з постраждалими. In many of the responses throughout the US and in Europe as well, Коли виникали необхідності надавати таку допомогу під час відповідних подій або у Сполучених Штатах, або в Європі, probably only about half of the responders are clinicians. з'ясувалося, що приблизно лише половина тих, хто надає допомогу, є дійсно медичними лікарями. So we'll look at how to train those from within the community because they are the ones who are going to be there welcoming those coming home from the field and working with them and their families. Це зайвий раз підказало нам необхідність проводити навчання для пересічних громадян, які бажали би долучитися до надання допомоги постраждалим, зустрічати, вітати їх з фронту або привітати людей, які внутрішньо є переміщені. So one of our main principles is that we look at the relationship of working with clients as an equal relationship. Отже, поговоримо про основні принципи нашої роботи. І перший, найголовніше, можливо, це коли ми розмовляємо і надаємо допомогу постраждалому, то ми ставимося до цієї особи як до рівного. It's not a traditional psychotherapy relationship. Тобто наша робота трошки відрізняється від традиційної психотерапевтичної роботи лікарів. Because one of the most important things we can do is give to the clients the information that they need to help themselves. Тому що, можливо, основне, чим ми займаємося під час цієї роботи, це надаємо необхідну для постраждалого інформацію саме тоді, коли ця інформація може бути найбільш для нього чи неї важливою. Whereas we used to just do the intervention, now we explain everything that we're doing all along the way. Замість того, щоб проводити виключно медичну інтервенцію і допомагати з медичної точки зору, ми насправді проводимо таку особу по всіх кроках і надаємо всю інформацію, яку необхідно знати, щоб комплексно лікувати це захворювання. We hope that in giving them this information that they make the choice to be more dedicated to doing this work. Ми вважаємо, що лише коли ми надали постраждалому всю інформацію на вході і зробили так, що ця інформація є актуальною, тоді у людини є можливість зробити власний вільний вибір. Або хворіти далі, або робити щось, і ми надаємо всю інформацію для того, щоб від цього захворювання позбутися. It's much less of the magic wand of the therapist. І це таким чином дуже відрізняється від того, що роблять багато медичних лікарів, а саме витягають якусь волшебну паличку і намагаються творити якусь магію замість того, щоб робити справу. It's also really building the confidence in the client that they have control over helping themselves. Також наше завдання це підвищення рівня впевненості людини, що вона дійсно за наявності всієї інформації і бажання зможе впоратися з цією проблемою. And most importantly, to tell them that we are there to support them, that they are not alone. І, можливо, найголовніше – це донести до цих людей
що вони не будуть вирішувати свої проблеми самотужки, що вони не одинокі. Isolation is one of the highest risk problems. Бо одним з найбільших ризиків цієї проблеми є ізоляція постраждалих. As clinicians, we can do all kinds of very sophisticated interventions. І, звичайно, медичні лікарі вони можуть робити різноманітні інтервенції. EMDR, CBT, EFT, Скорочення, які щось для вас можуть the alphabet soup. But nothing is as effective as social support. Але ми вважаємо, нічого з вище переліченого не можна назвати більш важливим, ніж розмова і надання інформації від людей, які дійсно дбають про цю особу. There's actually very good research on this. І насправді це не моє бачення, а це підтверджується результатами численних досліджень. So making sure that our community members who are affected do not feel alone is of primary importance. Знову підкреслю, зробити так, щоб наші постраждалі відчули і знали, що вони не одинокі, і що їм будуть допомагати у виздоровлюванні, це, мабуть, що найбільша допомога, яку ми відразу можемо їм і повинні надати. I'll share with you a personal experience that I'm a little embarrassed to talk about, but it's important. Дозвольте проілюструвати це на власному прикладі. Мені, звичайно, соромно про себе казати, але я вважаю, що це буде актуальним прикладом. As the director of the September 11th program, I was down at the site of the terrorist attack all the time. Після того, як відбулися події 11 вересня в Нью-Йорку, я була призначена директором програми надання допомоги постраждалим і з першого дня перебувала на місці події. I met with the responders, with the law enforcement, and with family members. Я зустрічалася як з правоохоронцями, так і з службами, які надавали безпосередню допомогу, так і з родичами постраждалих. I was also going to school at New York University, finishing my doctoral degree. І в цей самий час я ще й повинна була приходити до Нью-Йоркського університету, бо в мене на носу був захист докторської дисертації, треба було ще і працювати. Needless to say, it was extremely stressful. Звичайно, не мені вам казати, наскільки стресова ця ситуація може бути. And we could smell the odor, the acrid odor, Тому що впродовж всіх цих днів можна було в повітрі відчути запах з місця події. that was burning from the site all the time. Чому? Тому що, як ви знаєте, місце події, воно ще горіло багато днів, і відповідно запах розносився по всьому місту. And there is something, I guess, a primal knowledge when you can smell human remains burning. А коли ти протягом багатьох днів дихаєш повітрям, в якому є запах людського тіла, яке згоріло, то це включає якісь первинні інстинкти і бажання допомогти. This smell stayed with me all the time the first 3 months of the program. І перші десь 3 місяці виконання нашої програми надання допомоги постраждалим, я цей запах відчувала постійно. I put my clothes in the laundry, I'd take them out, I'd put them back in again. Що б я не робила, попрала свої речі, в яких була, вдягла, ні, знову пахне, знову попрала, вдягла, ні, все ще пахне. And it would come and go at different times of stress over the next 10 years. А потім я відслідковувала, як протягом наступних 10 років це відчуття того, що я цей запах вже зараз відчуваю, поверталося кожного разу, коли рівень стресу в моєму житті підвищувався. So then I went to the World Trade Center health program for my annual exam. А далі настав момент, коли я повинна була вже пройти медичне обстеження як людина, яка долучалася до реалізації програми надання допомоги постраждалим. For the first time. І це вперше, коли я відчула на собі, як допомагають людям, таким як я, які дійсно постраждали і знаходяться в стресовій ситуації. And I'm very lucky. I have no cancer. I just have a chronic cough.
Мені поталанило більше, ніж іншим. Результати медичного обстеження показали, що на рак я таки не захворіла, хоча в мене хронічний кашель після цього залишився. But they're screening and trying to ask me if I have any other problems. Але під час цього дослідження мене все ж таки лікарі питали, ну добре, а на що ще ви жалуєтесь? There was no way I was going to tell them that I was having olfactory hallucinations. І у той спосіб, у який вони зі мною спілкувалися, не було жодного шансу, щоб я їм сказала правду. А саме, що в мене є галюцинації, які викликані не слуховими чи зоровими розладами, а саме обонятельними. They got it out of me anyway. Ну, але з часом все ж таки я в цій правді призналася. And the worker said, "Oh, that's the number one complaint from every responder." І тоді цей лікар сказав, о, нарешті, бо це проблемне питання номер 1, на який жалкуються всі постраждалі. I really thought it was just me 10 years later and that I was mentally ill. Але насправді 10 років тому я чомусь думала, що я така унікальна, ні в кого більше немає, що насправді це вже якісь психічні розлади, тому і не наважалися про це розмовляти. Now I know better than that. Але тепер навіть я знаю про це більше. But this is what we're dealing with even more so in these communities. So this idea that you're not alone is very important. Але це лише один приклад про те, що навіть фахівці дізнаються щось нове постійно. А уявіть собі, скільки ще браку знань існує в тих громадах, що постраждали, тому наше головне завдання донести до них цей меседж. Ти не сам. We need to stress this continuously. Next Це slide. те твердження, яке нам треба постійно повторювати. And the other thing that we stress and why information sharing is so important А ще одне, що треба постійно повторювати, і ось чому процес обміну інформацією є надзвичайно важливим, is to let people know that our focus is on reducing symptoms. це донести до людей, що основний акцент нашої роботи спрямований на зменшення симптомів. We are not going to do long-term psychodynamic psychotherapy. Що ми не будемо долучатися до довгострокової психодинамічного психолікування. Our average number of sessions in helping people who are suffering is about 12 sessions. Насправді, в середньому кількість бесід, які ми проводимо з постраждалими, дорівнює приблизно 12 лише. Now, if they have comorbidity, many problems, Але якщо у постраждалого є і інші захворювання, you may need more sessions to address separate то issues. тоді в індивідуальному порядку можна дійсно прийняти рішення зустрітися більше разів, ніж 12. But we find that if we're focusing on a very specific symptom, we can be quite successful in a short number of sessions. Але ми вважаємо, що якщо акцент уваги зробити лише на певній кількості основних симптомів, то вже якусь практичну допомогу людина може відчути по закінченні цих 12 зустрічей. This is more acceptable to most people in the community. І, до речі, це саме та кількість зустрічей, яка виявилася більш-менш прийнятною для більшості населення тих зон, які постраждали від конфліктів. Then if they love you and still want to do psychotherapy after that, that's fine. Ну а далі, якщо вони закохалися в ваш метод надання допомоги, то і попросять вас зустрічатися частіше, чому ж ні? After Hurricane Katrina, a huge hurricane in the U.S., Після того, як в Сполучених Штатах пройшов велетенський ураган під назвою Катрина, we did a research study on an intervention that we were doing with many of the folks in the New Orleans area. ми провели дослідження ефективності надання допомоги постраждалим в регіоні Нового Орлеану, який більше за все постраждав від цього урагану. And we found that after 2 sessions, З'ясувалося, що вже після 2 таких зустрічей we saw 2 standard deviation decrease in symptoms. Щонайменш 2 відхилення від норми, пов'язані з психічними розладами,
спричиненими стресом, вже після 2 зустрічей, щонайменш по 2 симптомах були певні покращення. And those were the information sessions. А це лише були зустрічі, де ми ділилися інформацією, жодного медичного лікування не було. Then after the intervention, we saw another whole standard deviation decrease in symptoms. А далі вже після того, як починалися стандартні процедури інтервенції, то вже більша кількість симптомів нам вдавалося з ними щось зробити. This is a very powerful way of getting people to accept therapy. Насправді наші зустрічі – це дуже потужна зброя для того, щоб постраждалі погодилися проходити терапевтичне лікування. And we'll be talking more in detail about that tomorrow. А про це більш детально з вами знову ж таки завтра поговоримо. Have the next slide, Dimitri. Also, we have to look at all of the high-risk populations. Крім того, ми навчаємося тому, що треба надавати допомогу не лише постраждалим, але і іншим категоріям з високим ризиком отримання такого захворювання. Obviously, the most highly affected are those who have been injured or lost a loved one. Звичайно, більше за все постраждали від такого синдрому ті, хто були або особисто поранені, або які втратили родичів. And those who were direct witnesses, those who saw someone hurt or killed. А також категорія безпосередніх свідків, людей, які бачили, як на їх очах когось поранили чи вбили. Then we look at those loved ones, obviously the family members. Наступна категорія за ступенем постраждалості – це родичі. Responders, those of us who go in to help. Далі ті люди, які надавали безпосередню допомогу, які виїжджали на місце подій. And then our highest risk population after those groups are school-aged children. Наступна категорія, яка страждає від цього симптому, це діти шкільного віку. And again, that is not to say that all these people will have PTSD. І я не стверджую, що всі ці категорії населення обов'язково будуть мати симптоми ПТСР. It means that we want to monitor and survey those who might be most affected, so we decide if they need a formal assessment. Це лише наша підказка вам, які верстви населення слід постійно досліджувати на предмет наявності таких симптомів з тим, щоб негайно надавати їм допомогу у випадку, якщо ваш процес моніторингу це засвідчить. If we can intervene early, they avoid developing chronic PTSD. Чим раніше ми долучаємося, тим більше шансів, що ПТСР не буде прогресувати. Or suffering with other problems like depression, violence, domestic violence. І що це не призведе до появи інших проблем, депресії, агресії в родині тощо. I must also say that there's some very good research around those who constantly watch images on the media. До речі, хотіла би вам сказати, що в нас проводили дослідження того, як впливають картинки жахів, які показують по телевізору, на тих, хто постійно ці програми дивиться. Especially children who may not understand the concept of seeing something on television. Особливо діти, які не розуміються на концепції того, що те, що вони бачать в екрані, це лише зображення, а не те, що відбувається там в цьому ящику. The research tells us that they can become as affected as if they were seeing it for real. І основний результат цього дослідження – діти можуть постраждати від таких картинок так само, як начебто вони були живими свідками таких подій на місці. So we have major concerns about reducing television watching and social media videos for children especially. Тому однією з основних для нас завдань є зробити все можливе для того, щоб зменшити вирогідність того, що діти побачать численні репортажі з показом фактів насильства на екрані. And even for ourselves, there certainly is an overload, a point where you get very upset at seeing these images too much. Ну і не лише діти страждають. В принципі, дорослі, які перезавантажили себе такою інформацією, скоріше за все, також будуть мати певні розлади в результаті. So again, we look at how can we get all of these members of the community to work with us in being able to survey
and see who needs to be assessed within all of these communities throughout the country. З метою проведення таких широкомасштабних акцій відстеження, моніторингу ситуації серед вразливих верств населення слід долучати всі ті інші верстви населення, які можуть нам допомогти в нашій роботі по моніторингу, які тут наведені на екрані. We rely heavily on community-based organizations, Зокрема, ми дуже в нашій роботі полагаємося на місцеві громадські організації. schools and universities and faith-based organizations as well. Персонал шкіл, шпиталів та засобів масової інформації. And in some areas, we may even rely on very large businesses who have influence in the community. А в тих населених пунктах, де є градообразуючі підприємства, то ми дійсно долучаємо керівництво таких підприємств. We almost done? What's our time? We Couple. have 5 more minutes. 5 more minutes. Okay. So before we move to our Skype, I just want to also reiterate again that we're going to be looking at also at how we can continue to provide the types of services that communities, family members, and our veterans need over the long term. Перед тим, як ми переключимося на наступну скайп-конференцію, хотіли ще додати, що наша з вами спільна робота буде також спрямована на те, щоб зрозуміти, що треба робити для того, щоб на додаток до негайної допомоги, яка надається відразу після подій, як спланувати наші довгострокові заходи для того, щоб протягом тривалого терміну часу ми могли продовжувати надавати допомогу постраждалим, членам їх родин та іншим вразливим верствам населення. After several large-scale events in the U.S., we saw more people coming for help after 4 or 5 years. Чому це важливо? Бо наш досвід того, як ми допомагаємо постраждалим, особливо від таких великомасштабних терористичних операцій, показує, що, на жаль, люди починають звертатися за допомогою через 4 чи навіть 5 років після того, як вони стали свідками цих подій. Long after government programs were closed. На цей момент часу, як ви розумієте, всі програми, пов'язані з ними фінансування, урядові програми надання допомоги вже давно закриті та забуті. We also had many clinicians who did not know how to do this work. А крім того, з'ясувалося, що в нас велетенська купа лікарів, які взагалі не обізнані на тому, як надавати допомогу постраждалим. So training and building capacity is going to be very important here as well. Отже, проведення постійного навчання та розбудова спроможностей – це те довгострокове зусилля, яке ми вже повинні започаткувати зараз. Now I already see a number of you in this room that I know are well versed in how to do this properly. Я знаю, що в цій кімнаті є люди, які вже добре розуміються на багатьох аспектах того, що треба робити. So you want to know each other and share resources as much as possible. Чому ще раз до вас звертаюся? Будь ласка, знайомтеся, обмінюйтеся досвідом, поєднуйте ресурси, наявні у кожній з ваших організацій. Final slide, please. І останній слайд. So that you have programs in all different communities where you have one or two clinicians in each area at least who know how to do this work. Для того, щоб така довгострокова програма допомоги спрацювала, слід знаходити в кожному населеному пункті, де існують постраждалі, щонайменш 1 чи 2 лікарів, які повинні пройти навчання з огляду на навички, які в них повинні бути для того, щоб допомагати таким постраждалим. And that hopefully you too will have opportunity to train others and have a cascade effect of building the number of people who can help. Тому, хоча ви зараз прийшли сюди як слухачі, але ми розраховуємо на те, що ви у майбутньому станете викладачами. І це буде ефект водозграю, коли ви донесете свій досвід та знання до інших, які будуть доносити до інших, і таким чином ми охопимо всю ту територію, всіх тих людей, постраждалих, які дійсно потребують нашої допомоги. So that's a brief overview of what the programs tend to look like and what we'll be talking about over the next Як і 2 обіцяли, days. зараз це був такий стислий огляд нашої навчальної програми, а завтра ми вже детально зупинимося по всіх складових. Дякую. Thank you very much. Дякую.
Hello. Hi. Доброго дня, привіт. Hi. Hi, Paula. Can you hear me? Привіт, Пул. Yes, I can hear you. Can you hear me? Можеш Yes, почути? we can hear А ти you мене very так clearly. чудово чуємо. Can you see us? Бачиш нас? Yes, I can see you. Okay, great. We have a bunch of people here in the audience, and they're eagerly awaiting your presentation. Як ти бачиш, багато слухачів, які не можуть дочекатися твоєї презентації. Okay. Okay, great. So while you're sitting there, I'm going to just briefly introduce our expert speaker here. Дозвольте представити вам нашого наступного доповідача. This is Dr. Paula Dominici. Пані доктор Пола Did I say that Домінічі. right? Я вірно? Yes. Great. Прізвище She is- сказала так. She is a licensed counseling psychologist. Вона є ліцензованим лікарем, яке надає психіатричну допомогу. Психологічну. And the director of civilian training programs А також є директором програми цивільне лікування at the Center for Deployment Psychology в центрі розгортання психології at the Uniformed Services University в університеті загальних послуг of the Health Sciences та науки охорони здоров'я in Bethesda, Maryland. в місті Бетезда, штат Меріленд. Dr. Dominici specializes in military behavioral health Пані доктор Домінічі спеціалізується в бехевіоріальній допомозі військовослужбовцям. combat trauma, Також лікує травми, отримані під час ведення бойових дій, and the treatment of PTSD а також у лікуванні ПТСР using prolonged exposure therapy. з використанням терапії, яка надається постраждалим, які довгий час перебували в стані стресу. And Dr. Dominici is calling us all the way from DC, where it is now 6:30 in the morning. І пані доктор Домінічі зв'язалася з нами. Вона зараз в Вашингтоні, округ Колумбія, де зараз 6:30 ранку. So let's all please give her a round of applause for getting Тому up so давайте early. привітаємо цього жайворонка. And now I hand it over to you. Передаю їй слово. And just please speak slowly for our translator and give him time to translate. Okay. Okay. Welcome, everybody. Thank you so much for allowing me to speak with you there in Kyiv. Вітаю всіх, дякую за нагоду звернутися до вас тут в Києві. This morning, I'm going to talk to you about prolonged exposure therapy, which we call PE. Сьогодні я хотіла би з вами порозмовляти про надання допомоги, яка називається терапія для постраждалих, які довгий час знаходилися в стані стресу або скорочення PE. Have any of you in the audience heard of prolonged exposure therapy? If you have, could you raise your hand? Будь ласочка, підніміть руки ті з вас, хто щось чули чи знають про терапію для тих, хто тривалий час знаходився під впливом стресу. Okay, good. So it looks like a few of you have. That's great. Я бачу, що деякі з вас знають, що таке пролонгована експозиційна терапія. So prolonged exposure therapy is a safe and highly effective evidence-based treatment for PTSD. Ця терапія є лікуванням або формою лікування, яка пройшла випробування часом і є багато фактологічних свідчень того, що вона дійсно ефективно спрацює.
It's delivered one-on-one, and it has over 25 years of research to support it. Надається така терапія в режимі безпосереднього спілкування лікаря та постраждалого один на один і існує вже протягом останніх чверті століття. It is used to treat a variety of types of trauma, Така терапія використовується для лікування багатьох різновидів травм, including sexual assault, physical assault, child abuse, combat trauma, etc. включаючи психологічну, сексуальну агресію, агресію по відношенню до дітей, травми, які отримали військовослужбові під час ведення бойових дій тощо. It's used to treat acute and chronic PTSD symptoms. І використовується для лікування як гострих, так і хронічних симптомів ПТСР. And it is structured and short term. It takes about an average of 10 sessions to complete. В короткостроковій перспективі треба до 10 сесій для того, щоб таке терапевтичне лікування пройти. And it's used in a variety of populations and in different countries. Крім того, таке лікування можна використовувати для різних категорій постраждалих, які проживають в різних країнах. Countries where it is being used right now include Argentina, Australia, Denmark, and Germany. Зокрема, Австралія, Аргентина, Данія, Німеччина – це там, де така терапія прямо зараз використовується. It's also used in Japan, Sweden, Israel, and obviously the United States. Японія, Швеція, Ізраїль, США є іншими прикладами. In the United States, prolonged exposure therapy is considered an A-rated gold standard treatment according to the Department of Veterans Affairs and Department of Defense PTSD Clinic Practice Guideline. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, а також Департамент по роботі з ветеранами вважають таку пролонговану експозиційну терапію як високоякісний метод лікування ПТСР. So it is a strongly recommended treatment, and the Department of Defense and the Department of Veterans Affairs is disseminating it for its use with veterans and military members. Інакше кажучи, ці два урядових відомства, Міноборони та Департамент по роботі з ветеранами, вважають цю форму лікування дуже ефективною і рекомендують для роботи з постраждалими, які є або військовослужбовцями, або ветеранами. Prolonged exposure therapy is considered to be a trauma-focused cognitive behavioral therapy. That's the category of therapy that it is. Отже, пролонгована експозиційна терапія підпадає в той клас терапевтичного лікування, який перш за все базується на роботі з травмами, які були отримані під час довгої експозиції до стресових ситуацій. So the goal of prolonged exposure therapy is to help patients face safe confrontations with their trauma memory and trauma reminders. Ця терапія спрямована на те, щоб допомогти постраждалому у безпечний спосіб почати щось робити з тими спогадами про травму або з тими симптомами, які в них вже виникли, та розладами здоров'я, пов'язаними з отриманою травмою. The other goal of prolonged exposure therapy is to help our patients modify unhelpful and inaccurate beliefs
they have because of the trauma. Крім того, за допомогою цієї терапевтичного лікування ми допомагаємо нашим постраждалим позбутися невірних форм сприйняття життя, які в них виникли як результат отримання такої травми. So let me tell you a little bit more about the course of treatment when we use prolonged exposure therapy. Тепер дозвольте мені більш детально зупинитися на самому курсі лікування, який ми використовуємо в рамках ПЕТ. As I mentioned before, it's a short-term therapy. It ranges from 8 to 15 individual sessions. Почати треба з того, щоб повторити. Це короткострокова форма лікування, в середньому від 8 до 15 сесій. We provide the treatment either once or twice a week, and it's given either in 60 minutes or 90-minute sessions. Можна запропонувати постраждалому приходити на такі співбесіди раз або двічі на тиждень, і тривалість кожної сесії варіюється між годиною і 1,5 години. Originally, it was developed by Dr. Edna Foa for 90-minute sessions that were given twice a week. Доктор Една Фона, яка винайшла цей різновид терапії, розробила методику, яка передбачає проведення терапевтичних сесій з постраждалим двічі на тиждень протягом 1,5 години кожна. Another aspect of prolonged exposure therapy is that we collect the self-report scores on PTSD measures every other session. So before a session starts, we have our patients fill out a self-report measure to track how they are progressing. В рамках застосування цього різновиду терапії ми починаємо кожне друге заняття з постраждалим з того, що він зачитує нам з карточки, де він повинен ввести звіт про хід лікування і про всі симптоми, пов'язані з ПТСР, своєму терапевту. We also collect the distress levels that our patients are experiencing in the treatment throughout the program. We ask them to tell us how their level of anxiety is when we're doing the treatment. Крім того, під час кожної сесії ми дізнаємося від нашого пацієнта, який рівень стурбованості та занепокоєності викликає сам процес лікування. So in this way, I want to stress that prolonged exposure therapy is an evidence-based therapy where we are constantly trying to look at the data to see if it is helping our patients get better. Саме завдяки такому підходу, коли ми постійно отримуємо інформацію безпосередньо від пацієнта з огляду на те, як він чи вона почувається і що в них викликає процес лікування, то це дозволяє нам стверджувати, що пролонгована експозиційна терапія ПЕТ є різновидом терапії, яка базується на фактологічних даних. Most recently, prolonged exposure therapy is sometimes being used in a massed approach, meaning it might be delivered 5 days in a row when used in a combat zone. До речі, нещодавно з'явився новий напрям використання ПЕТ, зокрема для тих, хто все ще знаходиться в зоні ведення бойових дій, ми можемо запропонувати експрес-лікування, коли, скажімо, протягом 5 днів поспіль ми будемо проводити кожен день зустрічі. So as I mentioned, prolonged exposure therapy is a structured therapy. It's based on a protocol where you follow a manual
and you have an agenda to follow for each session. Крім того, ПЕТ є різновидом терапії, який є дуже добре структурованим. Інакше кажучи, людина, яка проводить такі терапевтичні сесії, повинна використовувати протокол лікування, прописаний у відповідному посібнику, де по кожній з зустрічей, по кожній сесії чітко вказано, що треба робити. It's specifically focused on reducing patients' PTSD symptoms, but they also can have comorbid conditions. Хоча цей вид лікування ПЕТ перш за все спрямований на зменшення симптомів ПТСР, але можна його запропонувати для лікування тих постраждалих, які мають симптоми більше, ніж одного захворювання. For example, it's very common for our PTSD patients to also have depression, and we use it with those individuals, and often the depression also gets better along with the PTSD. Зокрема, дуже часто люди, з якими ми працюємо з використанням ПЕТ, страждають від депресії, і наш досвід показує, що якщо все робити за протоколом, то не лише ми зменшуємо симптоми ПТСР, але й депресії також. There also is homework as part of prolonged exposure therapy that the patients do outside of session. It's very important. Дуже важливо зазначити, що на додаток до безпосередньо зустрічей, які проводяться під час застосування ПЕТ, пацієнтам надається домашні завдання, які вони повинні виконати перед приходом на наступну зустріч. And finally, each session is recorded, so the patient goes home and as part of homework listens to the recording to continue learning from the treatment. Зокрема, одним з різновидів таких домашніх завдань є наступне. Ми проводимо запис кожної нашої бесіди з пацієнтом. І потім примірник запису попередньої сесії ми надаємо нашому пацієнтові, і в рамках виконання домашнього завдання вдома він чи вона будуть знову прослуховувати запис проведеної зустрічі. So there are four main techniques that we use in prolonged exposure therapy, only four. До речі, сама пролонгована експозиційна терапія складається лише з 4 технік лікування захворювань. The first technique is we teach a breathing retraining skill in the first session. Перша техніка – це протягом першого заняття ми проводимо навчання для нашого пацієнта того, як треба правильно, вірно дихати. The second technique is a discussion about common reactions to trauma. Друга техніка – це обговорення з постраждалим основних реакцій, які притаманні людям, які мають симптоми ПТСР. We introduce the discussion on common reactions to trauma in session number 2. Отже, під час проведення другої сесії ми з ним обговорюємо найбільш частотні реакції, які мають люди, які довгий час перебували в стресовому стані. A third technique of prolonged exposure therapy is what we call in vivo exposure. Третя техніка, яку ми використовуємо в рамках ПЕТ, це in vivo терапія. We introduce in vivo exposure also in session number 2. І ми починаємо використовувати цю третю техніку також протягом проведення другої сесії. And the fourth technique in prolonged exposure therapy is what we call imaginal exposure, and we introduce that in session 3. Уявна експозиція, так називається четверта техніка, яку ми починаємо застосовувати, починаючи з третьої сесії. So those are the four techniques, and the two most powerful ones are the in vivo exposure and the imaginal exposure, which I will go over. Отже, це 4
техніки, хоча дві останні, інвіво та уявна, є найбільш потужними, тому дозвольте більш детально саме на них і зупинитися. So let me describe more what in vivo exposure is because it's really important. Почнемо з третьої техніки інвіво експозиція. In vivo exposure, we ask our patients to go face situations in their everyday life that remind them of the trauma and that they feel are dangerous. Зокрема, під час використання цієї третьої техніки ми просимо нашого пацієнта нагадати собі, які ситуації щоденного життя в побуті викликають спогади травматичного досвіду, які ці люди отримали під час довгого перебування в стресовій ситуації, з тим, щоб ця людина зрозуміла, що саме в звичайному житті починає їм нагадувати про отриману травму. For example, if you are working with a combat veteran, he may be afraid to go to crowded places like large stores, or he may not want to drive because he fears that there will be a roadside bomb. Наприклад, що стосується ветеранів, тобто людей, які долучалися до ведення бойових дій, вони можуть бути налякані присутністю в місцях скупчення великої кількості людей, наприклад, в супермаркетах, чи вони будуть відмовлятися сідати за кермо автомобіля, тому що вони напугані тим, що їх автомобіль може підірватися на бомбі, яка закладена на дорозі. So for this combat veteran in this treatment, we would ask him to go to large stores several times to practice and to come to learn that nothing bad happens. Тому в рамках нашого процесу лікування та з огляду на виконання домашнього завдання ми просимо наших бойових ветеранів декілька разів спробувати зайти у місця скупчення великої кількості людей і подивитися, що насправді нічого поганого від цього не буде. In the same way, we would have him practice driving several times for him to learn that nothing bad happens and his fear goes down. Так само ми просимо нашого пацієнта спробувати декілька разів все ж таки сісти за кермо автомобіля і спробувати поїздити десь для того, щоб хоча б почати зменшувати рівень страху. The idea is to help the patient face situations they are afraid of and begin to habituate. Тут завдання полягає в тому, щоб постраждала особа перестала заплющувати очі на свої страхи, відкрила їх, зустрілася із страхами і тим самим почала відчувати, що вона знову може робити речі, до яких вона звикла в мирному житті. So, as an example for myself, I'm afraid of horror films. If I go to watch a horror film one time, I'm really afraid and I want to leave. But if I go to that same horror film 5 or 6 times, by the 6th time, I'm just not as afraid and my distress goes down. It's the same idea. Ну, дозвольте проілюструвати на власному досвіді. Я дуже лякаюся, коли передивляюся фільми жахів. Якщо я подивлюся фільм жахів один раз, то я буду довгий час наляканий. Але якщо я 5 чи навіть 6 разів на цей самий фільм сходжу, то я бачу, що мій рівень страху значно знищується. So this is part of the mechanism that we use in prolonged exposure therapy to help our patients deal with trauma triggers. Таким чином, ми допомагаємо нашим пацієнтам після того, як ми дізналися, що є тригерами, тобто моментами з звичайного життя, які включають спогади про травму,
і дозволяємо цим людям щось з приводу цих тригерів робити самотужки. So, starting in session number 2, we work with our patients to come up with a list of things, of situations they're avoiding because it reminds them of the trauma. And then in the treatment, they will go face those situations in a systematic manner. Пам'ятайте, що цю третю форму лікування ми пропонуємо вже під час проведення другого заняття, і тому вже на другій сесії ми просимо нашого пацієнта скласти перелік тих ситуацій звичайного життя, які викликають підвищення стресу та нагадують про травму, яка була отримана, а далі шляхом надання домашнього завдання пробуємо у різні способи зробити так, щоб людина позбулася або зменшила рівень таких страхів. So that's in vivo exposure. Now I wanted to explain imaginal exposure. Отже, це так звана терапія in-vivo експозиції, тобто коли людина в реальному житті може зустрітися віч-навіч із своїми страхами. Тепер давайте поговоримо четвертий вид лікування, який називається уявна терапія. In imaginal exposure, we will have our patients face the trauma memory that is causing them distress. Під час проведення сесій, коли ми застосовуємо цей четвертий вид лікування, ми просимо нашого пацієнта пригадати ті події, які призвели до появи травми. We have them do this by telling us their trauma story in session out loud over and over again for about 30 to 45 minutes. Зокрема, коли починається така сесія, то ми просимо нашого пацієнта вголос почати повторювати історію того, які події призвели до появи травми. І особа протягом 30-45 хвилин продовжує повторювати це оповідання вголос. We work with our patient to select an index trauma or a target trauma. That's the trauma that is causing them the most distress at this moment because many of our patients have experienced multiple traumas. З огляду на те, що густо нам треба лікувати людей, які мають не одну травму, а декілька травм, то ми просимо їх пригадати те, що ми називаємо індекс травми, тобто травма, з якої все почалося і яка на момент лікування викликає найгірші спогади. When the patient tells us their trauma memory over and over again, the goal is to help them process the emotional experience and organize it in a way that they can come to greater peace with it. В чому полягає ця форма лікування? За рахунок того, що людина починає вголос проговорювати події, які призвели до появи цієї травми, ця людина є більш налаштованою визнати, що з цими спогадами можна щось зробити і що насправді не треба бути наляканими цими спогадами, а треба їх використовувати як інструмент для лікування. By telling us the trauma memory repeatedly for about 45 minutes every session, they come to learn that the trauma memory is not dangerous, that it is not the same as the traumatic event which happened in the past. І тоді, під час кожної наступної сесії, протягом терміну часу до 45 хвилин, людина продовжує вголос раз за разом розповідати нам про ті події, які призвели до появи травми. Все це робиться виключно заради того, щоб особа звикла до думки, що не спогади викликають страх та занепокоєння, що
Лише коли особа переживала ці події в перший раз, ось тоді було страшно, вона була налякана. А зараз, коли ці спогади приходять, спадають на думку, це вже не повинно сприйматися з таким самим ступенем страху, як тоді, коли ця подія відбувалася. After they tell us the trauma memory, we save time to make sure we process it, to talk to them about new meaning they are gaining by telling the memory and opening up that story. В чому тут полягає терапія? Після того, як особа декілька разів протягом цієї півгодини чи 45 хвилин продовжувала знову і знову повторювати і описувати події, що призвели до виникнення травми, ми залишаємо, резервуємо певний термін часу для того, щоб проговорити, що зараз ці спогади для людини, для особи означають, і як зробити так, щоб спогади самі по собі не викликали знову повернення до стресової ситуації. We also record the trauma memory when they tell it to us in session, and they go home and they listen to it. Ще одною формою домашнього завдання буде надання примірника запису такого оповідання, яке ми записали під час сесії, коли людина знову і знову повторювала і описувала події, які призвели до травми. Повертаючись додому, в ході виконання домашнього завдання людина буде знову прослуховувати записи свого голосу, коли вона описує події. As I've mentioned, the in vivo exposure and the imaginal exposure are the most powerful parts of this therapy. При застосуванні цієї ПЕТ-терапії ми вважаємо, що саме третя та четверта стадія лікування, зокрема інвіво експозиція та уявна експозиція, є найбільш потужними елементами лікувального процесу. Both of the exposures help our patients process their traumatic experiences so they can move forward and then the PTSD symptoms go down. Наше завдання завдяки використанню, зокрема, цих третьої та четвертої техніки лікування, зробити так, щоб людина звикла до того, що неприємні спогади з минулого – це частина його чи її сьогодення, і якщо людина визнає цей факт і починає щось з ним робити, це з часом призводить до зменшення симптомів ПТСР. So by the end of session number 3, the patient has learned all the techniques, and from that point forward, we are going to repeat the in vivo and the imaginal exposure over and over again. And it's the repetition that helps them get better. Отже, протягом перших 3 сесій ми проходимо з пацієнтом всі 4 техніки лікування. А потім, починаючи з 4-ї сесії, ми кожного разу знову використовуємо кожного разу 3-ю та 4-ту техніки, інвіво експозицію та уявну експозицію. І тоді шляхом постійного повторення ми призводимо до того, що симптоми зменшуються. So in many ways, prolonged exposure therapy is a simple treatment, and yet it's very difficult for our patients because we are asking them not to avoid their trauma memories. Можливо, навскидку вам може здатися, що це дуже просте лікування, але насправді воно є дуже складним для самих пацієнтів, тому що основна мета саме такого різновиду терапевтичного лікування полягає в тому, щоб допомогти людині почати працювати із своїми спогадами і відкривати очі на ті неприємні для себе спогади, які інакше людина просто-напросто і не буде обробляти, думати про них. So I would like to stop here and see if there are any questions so far. Ну, це стислий опис самої терапії. Чи є у вас якісь запитання, зауваження тощо?
There's one. Чи можна буде попросити потім, чи зараз зупинитися більш детально на короткостроковій петоцю на 5 сесій, яка використовується в армії, чи якось де подаватись цю інформацію? Can you please suggest to us, or even discuss it now, where can we find more information about this expedite treatment, where 5 days in a row you offer this therapeutical treatment to war veterans, those who are still in the combat zone? Well, I can recommend the standard manual, and the name of it is Prolonged Exposure Therapy for PTSD, Emotional Processing of Traumatic Experiences by Dr. Edna Foa. Dr. Edna, what? Foa, F-O-A. Доктор Една Фоа, прізвище 3 літери F-O-A, і посібник називається «Пролонгована експозиційна терапія для лікування симптомів ПТСР для людей з емоційними прив'язками до спогадів, пов'язаних з отриманням травми», написано доктором Една Фоа. However, the manual does not discuss specifically the use of PE for 5 days straight. This is being done by some of our psychologists in theater in a combat zone, and anecdotally, we are hearing that it's working well, and there's a current study being done, I think it might be at Fort Hood. It is not yet published. На жаль, сам посібник не містить окремого розділу, де детально прописано, як треба проводити таку експрес-терапію. Але це те, що ми чули від наших колег, які зараз працюють з постраждалими військовослужбовцями, які все ще знаходяться в театрі ведення бойових дій. І ми знаємо, що вони закінчують своє дослідження з огляду на ефективність використання саме такого експрес-методу. На жаль, поки що це дослідження не було опубліковано. So it would be considered a modified version of Dr. Edna Foa's original protocol. Але, як би то не було, це спроба використовувати первинні протоколи лікування, які були запропоновані доктором Едною Фоу, але робити це протягом стислого терміну часу, проводячи сесії без перерви, тобто кожного дня. Добрый день. Будьте добры, скажите, пожалуйста, проводите ли вы оценивание симптоматики до начала терапии и при завершении терапии? Are you evaluating the gravity of symptoms before you started your therapy and then comparing it with how symptoms are after the treatment? Yes, we do a thorough assessment before they would, first of all, we make sure they have PTSD or sub-threshold PTSD where they need help. Once it's determined that they have PTSD, then we make sure we have good baseline scores for pre-treatment, and then every other session, right before they come into the therapy, they fill out a self-report PTSD measure and maybe a depression measure or something else, which we track. And then at the end of treatment, we also give a battery of tests to look at, have all the scores been coming down, and is it consistent with how we are viewing the patient? Так ми це робимо. Зокрема, ще перед тим, як пацієнт починає з нами працювати на використання цієї методики пролонгованого експозиційної терапії, він чи вона складає певні іспити, тести, де ми виставляємо бали. Саме завдяки отриманим балам ми робимо перший наш висновок, що цей пацієнт дійсно має симптоми ПТСР. Це є запорукою того, що ми долучаємо цього пацієнта до програми лікування за допомогою ПЕТ. Потім, як я казала, через кожну сесію, вона не сказала, чи на чотних, чи не чотних, але через одну сесію перед початком ми просимо нашого пацієнта заповнити оцінкову форму,
де він також чи вона проставляють бали по тих симптомах, які існують, зокрема по ПТСР, а якщо це созалежні, то тоді там, скажімо, по депресії тощо. І нарешті по закінченні останньої сесії, скільки б їх не було для цього пацієнта, ми проводимо цілу низку іспитів, де знову ж таки вимірюємо в кількості балів симптоматику, і у такий спосіб ми можемо порівняти не лише те, що було до і з тим, що стало після, але і як змінювалися показники протягом проведення сесії, зокрема. And one of the more common PTSD measures we use in the United States with veterans and service members is called the Post-Traumatic Stress Disorder Checklist, the PCL. I'm not sure if you all have that available or if it could be translated, but it's commonly used and I could provide a copy. PCL. Така абревіатура використовується для контрольного переліку запитань по ПТСР, які ми використовуємо для наших пацієнтів, де вони проставляють бали, або коли ми проводимо з ними іспити, то ми проставляємо бали. Це для нас стандартна процедура, стандартний перелік контрольних запитань. Якщо у вас немає такого примірника, я з радістю вам його надам. Еще один вопрос. Планируете ли вы проводить программу обучения в Украине по данному методу? Спасибо. Another question is, do you have plans in your pipeline to come here to Ukraine and personally conduct training for those people who would like to apply PET therapy? We would like to do that. We'd be happy to do that. We tend to do trainings that are for providers serving the United States military and veterans, but occasionally we have been asked to go internationally to other countries where there are trauma survivors, war victims, etc. I would just have to talk to the Center for Deployment Psychology where I work. But like I said, it is being used in other countries and places like Israel. So we want to disseminate it because it works really well. If it's okay, I'm going to go ahead and at this point I'd like to describe a case of mine to highlight some of the principles I just went over regarding prolonged exposure therapy. I think it'll illustrate some of the key points. Yes, thank you. Give me 20 seconds to interpret what you just said, okay? Sure. Оскільки вона працює на центр розгортання психології, то їй треба порозмовляти із своїм керівництвом, але загальна відповідь – так, залюбки можуть приїхати і провести таке навчання, тим паче, що в Сполучених Штатах саме терапевти їх центру долучаються до проведення навчання для тих осіб, які будуть допомагати американським військовослужбовим та ветеранам, які страждають від симптомів ПТСР, і іноді приймається рішення про закордонні відрядження, зокрема останнє було до Ізраїлю, коли ми проводимо подібне ж навчання за кордоном, отже, треба буде дізнатися у свого керівництва, чи є це в їх планах. А зараз хотіла би зупинитися окремо на основних принципах проведення такої терапії і проілюструвати це на особистому досвіді проведення такого терапевтичного лікування, бо це, скоріше за все, надасть вам краще розуміння того, як саме треба використовувати такий підхід, який ми називаємо ПЕТ. And sir, if you can just explain, it's a 2-day training where we go over everything and we make sure everybody knows the skills, and then typically, or some people will then have consultation with us as they start to use it. І, до речі, якщо керівництво все ж таки прийме рішення про можливість відрядження сюди, то розраховувати на те, що таке навчання проводиться протягом 2 днів, а також далі є можливість отримати індивідуальні консультації за необхідністю. І супервізії теж. We also offer the 2-day course online, so that could be something that could be considered for your folks.
У випадку, якщо не буде фінансування на відрядження, можна в режимі онлайн протягом 2 днів провести те ж саме навчання. Ще є одне питання. Ще є питання. But that would be exciting. We would be really glad to help you all learn the protocol if you're interested. І, звичайно, ми If it's okay, I'll go ahead and go over a case. немає більше часу на запитання, ну вона друге вже пропонує свої принципи. Я можу їй сказати, якщо бажаєте. Do you have still time for one more question? Yeah, I'll take one more question, sure. And then I'm going to have some other time later. Але потім я все ж таки розповім те, що мені важливо до вас донести, а далі в кінці в нас також залишиться час на запитання. Sorry, just a quick question. I'm curious to how you respond to a lot of trauma experts in the field who believe that prolonged exposure is harmful and can actually cause re-traumatization and early termination in treatment. Yeah, we get. I've had that question before. In prolonged exposure therapy, we are not re-traumatizing the individuals. We are asking them to tell us their traumatic memory that they already are experiencing throughout their days, in their nightmares. Basically, we're inviting them to do that in a safe and therapeutic place where systematically we are having them tell the narrative over and over again for particular reasons, to habituate, to come to learn that it can't hurt them, to come to learn that they are more capable than they think. So it's done in a safe environment, for particular reasons. We're not asking them ever to go back to the place where to be in the trauma again. We're really inviting them to face the memories and the reminders that they currently perceive are dangerous when in fact they are not, and to discover on their own that they can control the memories and gain self-mastery. Питання було про те, чи не вважає вона, що насправді використання такої терапії може призвести до загрози ретравматизації, тобто що особа знову пройде через отримання подібної ж травми, як воно було і у минулому. Вона каже, ми чули про таку думку, але не вважаємо, що наша терапія може зашкодити особі з огляду на ретравматизацію. Чому? Тому що ми працюємо із спогадами про травму. Це ті спогади, з якими люди вже живуть. Вони вже від цього страждають в мирному житті, і тому ми створюємо для них безпечне терапевтичне середовище, в якому вони за нашою підказкою та допомогою зможуть не лише розповідати про свої спогади, але і щось робити з цим. А саме ми намагаємося збільшити рівень їх впевненості в тому, що вони можуть самотужки контролювати те, яким чином ці спогади, які все одно в них будуть залишатися на все їх життя, як дійти до стадії в своєму житті, коли ці спогади не спричиняють біль. Could I go ahead and share a case now? I think it might help explain the procedures. Отже, переходимо до конкретного прикладу, де ми пройдемося по етапах цієї процедури. So this is a case of mine that a patient I've worked with several years ago. He was 32 years old, married, and a Marine, a sergeant in the Marine, who was a combat engineer. Декілька років тому я лікувала 32-річного одруженого колишнього морського піхотинця, який працював військовим інженером в театрі бойових дій. He had experienced 3 deployments, 2 in Iraq, 1 in Afghanistan, and he was referred largely because his wife and his colleagues were concerned about him. So he came in to the mental health clinic. Він двічі перебував в зоні бойових дій в Іраці, 1 раз в Афганістані. І насправді не він до нас прийшов, до нас звернулися його дружина та його друзі, які вважали, що щось погане з ним відбувається, йому треба отримати лікування. So at that time I did a full intake. I gave him the PCL,
which is the PTSD measure I told you about, gave him a depression measure and some other tests, and I diagnosed him with PTSD. Почала я працювати з цією особою шляхом проходження іспиту. Пам'ятаєте, я казала про контрольний перелік запитань. Я використала цілих два по ПТСР та по депресії. В результаті за балами я встановила в ньому діагноз симптоматика ПТСР. He was reporting nightmares, night sweats, highly disrupted sleep, guilt, self-blame, detachment, numbness, etc. Що ця особа мені розповіла? Що страждає від нічних кошмарів, часто прокидається у вісні, проблеми заснути, постійна печаль, туга, самобічування тощо. So I wanted to understand his traumatic experiences, his trauma history. So he described several wartime traumatic memories that were still creating distress for him today. Коли ми почали спілкуватися, виявилося, що через те, що ця особа тричі виїжджала в театри бойових дій, в нього накопичилося більше, ніж одна травма, і спогади про ці численні травми продовжували викликати високий рівень стурбованості вже в мирному житті. Because there were several wartime traumas, I had him rate the level of distress that he had from them on a scale from 0 to 10, with 10 being the highest amount of distress. So for each of the trauma memories related to combat, I think there were about 6 of them, I asked him to give a distress level. З практичної точки зору, як це виглядало? Ми з'ясували, що в нього було 6 травм, які все ще викликали неприємні спогади і симптоматику ПТСР, тому я попросила його оцінити рівень стурбованості, які викликають спогади про кожну з цих 6 травматичних подій, і можна було проставити від 0 балів, це коли вже не турбуються і спогади не є неприємними, до 10 це те, що не заважає спати по ночах. So the one he rated the highest, the one that he rated as a 10, was to become his index trauma, and that was the one that happened in Iraq approximately 2 years ago, when 2 of his Marines died from an improvised explosive device, and he felt responsible. З'ясувалося, що з-поміж цих 6 травм лише одна отримала 10 балів. Це подія, яка відбулася за 2 роки до початку лікування в Іраку, коли від самопальної вибухівки загинули 2 його товариші морських піхотинців, і він звинувачував себе в їх загибелі. So I was pretty certain I was going to use prolonged exposure therapy, but I wanted to reflect on it to make sure I felt like it was appropriate. Ну і мені здавалося, що коли ми не пройшли цих початкових іспитів, що ця особа дійсно потребує саме терапії проти симптомів ПТСР, але треба було спочатку все ж таки виставити бали по всіх цих травматичних подіях для того, щоб переконатися, що дійсно ця терапія буде важливим елементом лікування. So the positive reasons for using prolonged exposure therapy with this patient were, one, he had been sent to the base where I was working just to get treatment. That was going to be his job for the next several weeks. He also had traumatic memories he could remember. So I knew he would be able to talk about them. So that was 2 good reasons. He also, third, was experiencing, pretty bad PTSD symptoms that were really affecting his life. Я прийняла рішення про те, щоб запропонувати пролонговану експозицію
експозиційну терапію на підставі 3 причин. Перше, цього військовослужбовця перевели на базу, де я тоді працювала, для того, щоб він протягом декілька тижнів проходив курс лікування і нічим іншим не займався. По-друге, ця особа все ще мала дуже погані спогади та нічні кошмари про події, які відбулися в минулому. Ну і нарешті була очевидна симптоматика ПТСР. The negatives were he was drinking some, he had some suicidal thoughts, and he was experiencing marital problems. Що погіршувало його стан, це те, що в нього вже виникли проблеми з пияцтвом. Крім того, виникли проблеми в родині, в сім'ї, з дружиною. For drinking, I knew I could address that by sending him to the substance use clinic, which was also at that base. So concurrently, he was going to get treatment for his drinking. Ну, щодо пияцтва, то тут я дуже швидко знайшла відповідь, тому що на нашій же базі була окрема клініка, яка проводила лікування людей, що страждають від різного виду залежності, зокрема від алкоголю, і тому паралельно з проходженням ПЕТ ця особа також отримувала лікування в цій клініці. Regarding his suicidal thoughts, he did not have imminent plans to kill himself. He had occasional thoughts, but was not imminently suicidal. And it is not uncommon for PTSD patients, you know, to have suicidal thoughts, and I did not think he would be acting on them. So I was okay with that at this point. And with his marital problems, that was something he could address after he got the PE. З огляду на певні суїцидальні думки, які виникали у мого пацієнта, з'ясувалося, що вони не носять негайну загрозу, тому що він навіть коли думав про можливість покінчити із власним життям, не думав про це з точки зору того, що ось він може це зробити вже зараз. Просто іноді йому на думку спадало, а чи не закінчити життя суїцидом. В принципі, це підтверджує наявність ПТСД симптоматики, тому що так іноді у людей, які страждають від таких симптомів, можуть виникати такі проблеми, тому ми нічого не робили протягом використання ПЕТ. А з огляду на його проблеми з дружиною, то ми вирішили відкласти роботу з цією проблемою до після закінчення нашої терапії. What we find is that if individuals go through a course of PE and do well, they will be better able to manage their couples and marriage problems thereafter. Справа в тому, що якщо людина дійсно сумлінно проходить весь курс лікування за допомогою пролонгованої експозиційної терапії, то стан його здоров'я та душевний спокій, які отримуються по закінченні такого лікування, є достатніми підставами для того, щоб у людини з'явилися додаткові сили почати якимось чином розгрібати завали в сімейному житті. So I decided it was appropriate to use PE with this patient. I thought it was a really good fit, and I really believed in the program, and that it was going to help him get well. So we started a course of PE. Це ті передумови, які слід озвучити для того, щоб ви зрозуміли, чому я погодилася на застосування ПЕТ саме для цього пацієнта. With him, I was lucky because I could see him twice weekly for 90-minute sessions. Because again, this was his job for the time as a Marine, was to get the treatment. І, в принципі, додатковим фактором успіху терапії був сам факт його знаходження на військовій базі. Він, як морський пехотинець, сержант, отримав конкретне завдання від начальства – бути на базі і проходити лікування. А у такий спосіб мені було дуже легко запропонувати йому використовувати в повному обсязі методику ПЕТ, а саме зустрічатися двічі на тиждень, тривалість кожної сесії 1,5 години.
So we started the treatment, and in session number 1, it went as planned. That's where I taught him the breathing retraining skill, and that's also where I made sure I understood a little bit more about his index trauma. Під час проведення першої сесії ми досить таки успішно пройшли скрізь вправи по диханню і почали працювати з тим, що ми називаємо індекс травм. In session number 2, it went, according to standard protocol. We talked about common reactions to trauma, and then in session number 2, I introduced in vivo exposure, which I told you about just before. Далі, у повній відповідності до методики ПЕТ, на другому занятті, на другій сесії, ми почали обговорювати ті реакції, які в щоденному житті виникають у цієї особи внаслідок наявності симптомів ПТСР, а також я потрошку почала використовувати третю форму лікування in-vivo експозицію, про яку я вам вже розповідав. So also in session number 2, this is where I gathered up a list of situations that my patient had been avoiding because it reminded him of his traumatic experiences. Зокрема, по закінченні другої сесії ми разом з ним створили перелік тих загрозливих ситуацій, які все ще викликають його страх та занепокоєння в звичайному житті. So some of the examples of things on his list that he was avoiding were being a passenger in a car, talking to other veterans who served in Iraq, going to the store on the base, watching the news. Those are some of the examples. Приклади ситуацій, які продовжували викликати страх та занепокоєння в мирному житті. Він не міг бути пасажиром в автомобілі. Він відмовлявся зустрічатися з іншими ветеранами, які також мали досвід бойових дій в Іраці. Він відмовлявся ходити до магазину на базі. І що ще я забув, але довгий був перелік цих страхів. Other items that he had on his list that he rated as more distressing or more difficult were going to crowded restaurants, hearing the sound of helicopters, going to a large sporting event. Але на додаток до переліку, який був важливий для мене з огляду на страхи і загрози, які виникають в нього, я також відмітила його страх ходити в ресторани або на великі спортивні заходи, або навіть чути звук гелікоптера. So for homework after session number 2, we decided that his first assignment in vivo exposure was to go to the store on the base. Ну і по Two or three times in the next few days before I saw him again. По закінченні другої сесії ми домовилися, що перша домашня вправа, яку він візьме і буде звітувати під час наступної сесії через декілька днів, це треба було йому декілька разів самостійно прийти і зайти до магазину, який знаходився на базі. The instructions were for him to go to that store on the base and stay there for about 30 minutes or until his anxiety began to go down, and to do that 2 or 3 times in the next few days. Отже, двічі чи тричі протягом наступних декілька днів, це таке завдання було, йому треба було не лише зайти до магазину, але залишатися там до 30 хвилин для того, щоб відчути, що той рівень стурбованості та страху, який в нього викликає сам факт знаходження в магазині, буде поступово зменшуватися. So when he came back for session number 3, he said he had gone to the store on the base one time, but could only stay 10 minutes because loud music was playing and he got super anxious, so he had to leave.
Отже, прийшов він на третю сесію і звітував, що йому вдалося лише один раз зайти в магазин, де він не зміг пробути більше, ніж 10 хвилин, тому що там грала досить таки гучна музика, і він відразу відчув завеликий рівень стурбованості. So we talked about it, and I commended his efforts. I told him how great it was that he tried to do it, and then we decided to modify that exercise for next time. Ну і ми з ним це все обговорили. Я йому сказала, який же він молодчага, що все ж таки він знайшов собі сили туди зайти, але треба було і щось придумати для того, щоб трошки змінити умови проведення цього домашнього завдання. So the way we modified it was that the next time he went, instead of going in the store for 30 minutes, he instead was going to wait outside on a bench and just observe people going into the store, because he thought that he could tolerate the distress better starting with that. So that is what he did. І ми з ним, проговоривши це, домовилися, що замість того, щоб наступного разу виконувати цю вправу шляхом того, щоб він безпосередньо, власно, заходив до магазину, замість цього, і знаходився там 30 хвилин, замість цього йому було достатньо дійти до магазину, сісти там на скамеечку поруч і дивитися на всіх людей, які заходять та виходять з магазину протягом цього ж терміну часу, і тим самим дивитися і спостерігати, чи змінюється його рівень власної стурбованості від факту того, що інші люди заходять до магазину. So next time he did that a few times, where he sat outside and in front of the store and got more used to it, got more comfortable with it, and then later in the treatment he was able to go in and stay for 30 minutes. Отже, він виконав цю проміжну фазу. Дійсно, декілька разів перед наступною сесією він приходив до магазину, сидів там на лавочці по півгодини кожного разу. І вже потім, пізніше, під час проведення останніх сесій, він таки зміг повністю виконати це домашнє завдання у первинному своєму вигляді, а саме самому зайти до магазину і провести там щонайменш 30 хвилин декілька разів поспіль. So that's the in vivo exposure. He was starting the in vivo exposure in session 2. And then in session number 3, we reviewed it. But also in session number 3, this is where we started the imaginal exposure. Отже, наприкінці другої сесії я пояснила, в чому буде полягати виконання вправ in-vivo експозиції, тобто вживу переживати неприємні спогади. Під час третьої сесії ми почали проговорювати з ним, чому йому це не вдалося зробити, але також протягом третьої сесії я вже зробила вступну промову про четверту останню техніку уявної експозиції. So for the imaginal exposure, we had selected the index trauma that I briefly mentioned earlier. This is when he and his Marines were in 7 vehicles. They were in Iraq, and they were blowing out guardrails on the highway. Для того, щоб виконувати вправи для уявної експозиції, ми обрали індекс травм, ту, про яку я розмовляла. Я дізналася більше деталей, що тоді вони виїхали на місію по відстрелюванню загороджень на дорозі. 7 автомобілів виїхали для того, щоб розчистити шлях на певній трасі. So for the imaginal exposure, I asked him to close his eyes, to talk in the present tense, and to try to recall what happened as vividly as possible at that incident, which he would describe in detail to me for 45 minutes, with his eyes closed, in the present tense, with a lot of details. Як це відбувалося? Я попросила його затулити очі і, використовуючи речення в теперішньому часі, почати в наймаленьких яскравих деталях
описувати мені події, які в той день відбулися, начебто він зараз їх переживає. Протягом 45 хвилин. So he tells his story where he and his men were doing a typical job, blowing out guardrails, when all of a sudden there was an IED exploded and it hit the second vehicle. І він почав мені описувати, що ось ми виїхали на звичайне рутинне завдання. Треба зараз розчистити певну ділянку траси. Ми, відповідно, їдемо, відстрілюємо всі ці загородки, які були там залишені. І несподівано друга машина нашого конвою підривається на саморобному вибуховому пристрої. The patient was thrown out of his vehicle, fell backwards, and as soon as he could, ran forward to the vehicle that was burning. При цьому вибух був настільки потужний, що мого пацієнта вишвернуло з машини, яка їхала позаду, але він швидко прийшов до тями і побіг до підірваного автомобілю подивитися, чи може він комусь там допомогти. When he got to that other vehicle, he saw that the two guys were dead, waited for the flames to subside. Then he and his gunny sergeant went in to extract the bodies. They pulled them out. І коли він підбіг, він побачив, що двоє його товаришів, які знаходилися в автомобілі, вже загинули, і йому треба було дочекатися, поки вщухне пожежа, перед тим, як разом з іншим сержантом-товаришем витягти тіла двох загиблих з автомобіля. He describes going back into the vehicle 2 more times to retrieve personal effects, anything left in the vehicle that was associated with the 2 men who had died. Далі він описав, що він робив далі, а саме ще двічі він залазив до цього автомобіля для того, щоб зібрати особисті речі загиблих товаришів. He finds a rosary. He finds a photo that's got blood on it of one of the service members and his wife, an old photo. He finds body flesh, other things like that. He does his best to clean everything up, then leaves the vehicle for a 3rd time, and then waits for the body bags. Отже, з-поміж цих особистих речей він пам'ятає, що він витяг чотки, які належали одному з товаришів, потім стару фотографію іншого товариша із своєю дружиною, на якій були краплі крові. Потім він пам'ятає, що він витягав останки цих товаришів, які залишалися в автомобілі. Він все ще зміг там вичистив і вже залишався поруч з трупами, очікуючи на прибуття спеціальної машини з відповідними мішками для перевезення трупів. So he tells me this trauma memory several times in order to fill about 45 minutes. So he doesn't just tell it once, he tells it over and over again for a prolonged period. And every 5 or 10 minutes, I'm asking him what his level of anxiety is on a scale from 0 to 100. So I'm collecting that data about his distress levels. You said 0 to 100 or 0 to 10? 0 to 100. Yeah. Отже, для того, щоб заповнити всі 45 хвилин такого оповідання з затуленими очима, пацієнт був змушений декілька разів повторювати це оповідання. І кожного разу, коли я його чула, раз на кожні 5 чи 10 хвилин я його зупиняла і просила оцінити рівень своєї стурбованості зараз від факту того, що він оповідає всі ці події, і робила заміри, виставляючи бали від 0 до 100. And then after the 45 minutes, we process what that life
what it was like for him. You know, I asked him what it was like to tell me that. Did anything change? Did he notice anything different, etc. Ну, а по закінченні цих 45 хвилин він розтулив очі, і ми почали проговорювати його реакцію. Я задавала йому запитання на кшталт, ну, чи зменшився рівень стурбованості від факту того, що ти оповідаєш, що саме змінилося в твоїх спогадах та в твоєму ставленні до цих спогадів тощо. I also strongly commend his efforts, you know, for being able to tell the narrative for 45 minutes. And this is something he had not told many people about, and it was really hard for him to describe what had happened to the two men. Ще одне важливе зауваження. Коли ми почали цей розбір польотів, то я постійно нагадувала йому, який він молодчага, що він все ж таки знайшов мужність вголос це розповісти мені, тому що до цього він зізнався, що він мало з ким міг ділитися цими спогадами. So for homework, he was told to listen to the recording of when he told the trauma memory. So he would practice hearing his own voice, repeat the trauma narrative, in addition to having told me in the session, as a way to begin to become more familiar, a little more comfortable with the traumatic memory. Отже, це був перший крок для того, щоб спонукнути мого пацієнта сприймати більш спокійно спогади, які були пов'язані з цією травмою. І тому після того, як ми це вперше з ним проговорили по закінченні нашої сесії, я залишила його із домашньою вправою слухати аудіозапис його ж оповідання з тим, щоб він звик чути звук власного голосу, бо це, скоріше за все, буде тоді зробить легшим процес прийняття тих фактів, які він оповідав, і тим самим почнеться робота з пом'якшенням реагування на такі спогади. So also for homework, he was going to continue with the in vivo exposure assignments. He was going to go to the store on the base and sit outside like we talked about. And he also was going to do another assignment, which was to watch the news a few times during the week, because that was something he had been avoiding doing. Це була кінець третьої сесії. Відповідно, на додаток до домашнього завдання прослухати запис із власним оповіданням. Він також отримав від мене друге завдання. Це, пам'ятаєте, ми домовилися, що замість того, щоб заходити в магазин, він сяде на скам'ячку поруч і буде там сидіти, дивитися на тих, хто заходить. А третє домашнє завдання було почати потрошку дивитися новини, які пов'язані з тими бойовими діями, що все ще точилися, і завдання було декілька разів протягом наступних днів потрошки такі новини почати дивитися. So that was how the treatment progressed, where each session he would come in and tell me the trauma memory, the one that I mentioned to you, the index trauma. He would tell it to me over and over again. It would be recorded, and for homework he would listen to that respective recording. And he would continue to do the in vivo exposure assignments. We would move up the list he had created. Ну і далі в наступній сесії протокол роботи був такий самий. Ми починали з того, що він продовжував розповідати вголос події, які відбулися в минулому і призвели до виникнення індекс травми. Я знову ж таки робила записи всіх цих оповідань. Одним з домашніх завдань, відповідно, кожного разу було знову переслухати вже свіжий запис його оповідань. І далі ми почали робити in-vivo завдання, тобто я просила його по тому переліку побутових справ, які все ще викликають в нього страх та занепокоєння, почати щось в реальному житті з цим робити, на додаток до страху входити в магазин. So with this patient, I ended up having a total of 16 sessions.
He missed a few sessions in between, so it took a little while longer. His level of distress on that scale from 0 to 100, when he told his index trauma, went down from starting at 100 to a 15 when we ended the treatment. His scores on the PTSD measure went down from 83 to 34. Отже, 16 сесій ми провели з ним. Трошки довше все проходило, тому що впродовж наших занять декілька сесій він пропустив, але в результаті на загал ми провели 16 таких зустрічей. Якщо на початку терапевтичного лікування, коли він пройшов первинний іспит, в нього із 100 балів були всі 100 балів пов'язані з індексною травмою. По закінченні 16-ї сесії ми встановили, що вже цей рівень зменшився до 15 по індекс травмі, а з огляду на кількість балів взагалі по симптоматиці ПТСР, то на початку рівень був 83 бали, а по закінченні зменшився до 34. His scores on the depression inventory went down from 52 to 6, and he reported doing a lot more with his family. He was able to return to work, and he was feeling a lot more optimistic. Далі результати іспиту по рівню депресії починав з 52 балів, закінчив на 5, лише 5 балів було в кінці. Крім того, він також зазначив, що протягом проведення такого терапевтичного лікування він почав краще спілкуватися із своєю родиною, ну і також був вже готовий повернутися до виконання службових обов'язків. He was able to find greater peace and acceptance with the 2 younger Marines who had died. He felt less self-blame, he felt less responsible for their death. А також знизився рівень самовідчування. Він менше почав винити себе в загибелі своїх 2 товаришів. He decided to reach out to the wives of the 2 men who had died to check in and see how they were doing and express his remorse and to see how they were doing, and that helped make him feel better, that allowed him to move forward. Також він дізнався, що він готовий зв'язатися з вдовами цих 2 загиблих товаришів і дізнатися від них, що відбувається в їх житті, чи треба їм якась допомога. Тобто він вже готовий був це обговорювати безпосередньо з людьми, які постраждали від цих 2 смертей. So it was a very rewarding experience to see this Marine get better, and how the exposure work allowed him to process that traumatic event, and it really allowed him to feel like he could move on with his life, and I think in many ways it was life-changing. Ну і мені дуже приємно знати, що саме цьому пацієнтові таке терапевтичне лікування стало дуже корисним, тому що ця особа не лише зрозуміла, що робити із травматичними спогадами, і що лише в його силах змінити своє життя, але насправді ця особа почала змінювати своє життя на краще. So I just want to go over a couple more points, and then I'll open up the mic for more questions because I know my time is nearly ending. But I just want to review with you who is appropriate for PE therapy. Тепер декілька зауважень з огляду на те, хто підпадає під категорію тих пацієнтів, кому бажано пропонувати ПЕТ, пролонговану експозиційну терапію. Ну і далі, можливо, ще залишиться час для запитань та відповідей. So PE is appropriate for individuals obviously who have PTSD
They also can have other associated problems, like with my patient, he had depression and he was drinking. It's very common for patients to have another comorbid condition. The individual needs to have enough of a memory that they have something to tell you about. It can't be something super vague. Отже, під таке лікування підпадають пацієнти, в яких є повна симптоматика ПТСР. Крім того, така форма лікування доречна для людей, які мають не лише посттравматичний стресовий синдром, але і тотожні розлади. Наприклад, в моєму прикладі у пацієнта ще й була депресія, а також проблеми з пияцтвом. А також важливо, щоб на такі сесії приходила людина, яка все ж таки пам'ятає, що в неї є свіжі спогади про травматичний досвід. It can be used with individuals who have multiple traumas or complicated trauma histories. Також доречно пропонувати таку форму лікування людям, які мають більше, ніж один травматичний досвід з минулого. For example, there's a study where it was used with refugees who had experienced torture and fled to Sweden, and it was used effectively with these individuals. Також є дослідження використання ПЕТ для лікування стресу у біженців, які перед своїм бігством стали жертвами тортур, а потім вони приїхали до Швеції, де їм запропонували саме ПЕТ як форму лікування. And finally, there's evidence that's been accruing that it can be used with individuals with acute stress disorder. Ну і зараз збирається клінічна інформація з огляду на доречність використання цієї форми лікування для людей, які страждають на гостру стадію посттравматичного стресового синдрому. And for example, if it's used with individuals with acute stress disorder, there's data to suggest it can prevent those individuals from then developing PTSD. Справа в тому, що це дослідження, яке ще треба доопрацювати, показує, що можливо, якщо пропонувати ПЕТ для людей, в яких є гостра стадія стресу, це дозволить їм в результаті не отримати симптоми ПТСР. It has been used with some service members in a combat zone 10 to 14 days after the trauma and been very helpful where they do not then develop PTSD. Зокрема, є приклади того, як наші військовослужбовці через 10-14 днів після отримання травми під час ведення бойових дій починали ходити на ПЕТ-лікування, і це допомагало їм не отримати симптоматику ПТСР. I know I don't have much time left, so I'm happy to answer a few questions as we wrap up. Часу толком не залишилося, але на декілька запитань ще є. Будь ласка. Доброго дня. Мене звуть Андрій Карачевський, я керівник Центру психічного здоров'я і травматерапії. Psychological Health and Trauma Therapy Center Director here in Kyiv is asking a question. І в мене таке запитання до Павла. Ви сказали, що паралельно з пролонгованою експозицією пацієнт отримав лікування в зв'язку з залежністю. Я хотів запитати, яку саме терапію і чи це було паралельно дві психотерапевтичні програми, чи він отримав медикаментозну терапію? In respect of the drinking problem of your patient, you mentioned Yes. concurrent treatments that was offered to him. Was it Yes. another therapeutical treatment, or was it just
medicines, drugs that he was using to deal with the drinking problem? Я It was a group therapy approach through a separate clinic, and I was in contact with that provider. He was not on medication for the drinking. He was on an SSRI What's an SSRI? for the PTSD symptoms. But there is evidence to suggest that the best approach is when using something like prolonged exposure therapy to have the substance use disorder treated concurrently in a program where the patient is equally committed to that treatment along with the exposure work. It used to be thought that you should do one first and then the next, like first substance use disorder treatment, then trauma treatment. But the latest research in the United States is suggesting it's best to do them simultaneously if the patient is committed to both. В його випадку він ходив до наркологічної клініки, яка була на базі, і там він відвідував групову терапію. Він не отримував жодного медикаментозного лікування. Раніше вважалося, що бажано, щоб особа, яка дійсно бажає виздоровити, спочатку пройшла лікування від залежності, а потім вже долучалася до ПЕТ-терапії, але останні дослідження свідчать про те, що бажано, щоб такі терапевтичні дії, як по ПЕТ, так і групова терапія проти залежності, проходили паралельно. Дякую. Thank you. Thank you so much, Dr. Dominici. Unfortunately, we have run out of time. Пані доктор Домінічі, дякуємо вам. На жаль, час наш дійсно вичерпано. But thank you for getting up so early to Skype with us today. І Thank you for the opportunity. I really enjoyed it. встигли Thank you all for what you're doing. прокинутися і звернутися до нас. One last thing, I believe you said you have some materials that you would be willing to share. Ви пообіцяли Yeah, I mean, I матеріали. could email You can you email or them to someone else. me and I will make sure that we Електронною поштою Катерині, а вона буде роздавати. Okay. Okay. Sure, I'll provide some materials and make sure I also give the name of the manual and a few other things, and then you can forward it along. Thank you, everyone. Have Thank a great you. conference. Thank you for inviting me. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Okay, we have a 10-minute break. Увага! Зараз у нас буде перерва, 10 хвилин, буде кава-брейк, можна спуститися до кав'ярні. Ви бачили там при вході ліворуч є кав'ярня. Ті, хто не хочуть кави або чаю, ви можете ознайомитися з роботами бійців, які проходили арт-реабілітацію. Про ці роботи будемо розповідати завтра вже. Більш пізніше прийдуть до нас художники, арт-терапевти, які працювали з цими бійцями. А зараз будемо через 10 хвилин вас раді побачити. І ще після закінчення того наступного виступу я прошу вас не розходитися. І у нас ще є представник МОЗу, який також якому буде надано слово.
Посерединке, да? Нет, мы хотим. Нет, посерединке вот здесь нужно. А можно и сверху там английского. Чиз. Можно даже было складывать, да? Там разрешены комментарии, разрешены чат, чат слушай, но только для этого надо написать том. Там все разрешено. Да. Ну, написать, Николай. Пишем. Мы постоянно отслеживаем раз в 15 минут, организаторам дают статистику, что и как. Смотрим, как много.
Увага, ми вже починаємо, тому що у нас таймінг є. У нас ще один доктор нас чекає по скайпу. Будь ласка, розсаджуйтесь по містах. І у нас вже майже все готово для того, щоб розпочати наступний виступ, який відбудеться з скайпу. Sasha, go ahead. Hello, Hi, Dr. Henderson, are you there? I am. Okay, great. Sorry for the delay. No problem. I'm just going. I have a long shot question for you. Okay. We have. Oddly enough, we're having power troubles here, but oddly enough, my work computer picked up the Wi-Fi. Okay. Because of that, I was able to send the slide deck with those 3 filled out slides that were blank. Okay. The only problem is they're not translated, so it won't help here. But you Well, it could, if it would get translated at some point, it could help just to have something rather than a blank slide. But if it's not doable, that's perfectly fine. can. Yeah. Right now, unfortunately, it Let's won't go be. ahead. But I can No send problem. out the slides later. Okay. Sounds great. So Thank you. I'm just gonna introduce you very quickly. Дозвольте Sure. вам представити. We now have on Skype Dr. Jill Henderson. По скайпу до нас зараз буде звертатися пані доктор Джил Гендерсон, She is the Regional Director of Psychological Health яка є регіональним директором з питань психологічного здоров'я, психічного здоров'я for the Regional Health Command Europe. для регіонального командування в Європі. And although she is usually in Germany, І хоча вона зазвичай працює в Німеччині working with U.S. military, із Збройними силами США, які там розташовані, right now she is also calling us from the United States, але зараз цей дзвінок з території Сполучених Штатів. where it is again very early. І знову ж таки виходимо з того, що там зараз ранній раночок. So let's please give an applause for Dr. Henderson. Тому привітайте другого жайворонка.
Take it away, Dr. Henderson. Вам слово. Great, thank you very much. Чудово, дякую. I am very happy to be a part of the After PTSD conference. Мені дуже приємно долучитися до проведення конференції з питань ПТСР. As we know, when we deal with trauma, that we don't try to take a trauma experience or an exposure or some sort of damage away from anyone we might work with. Ті з нас, хто працюють з травмами військовослужбовців, знають, що головне наше завдання щось зробити на місці з тим, щоб вони не взяли цей стрес, ці розлади та інші проблеми назад до мирного життя. But that the hurt and the damage that might be associated with trauma Finish the sentence, please. Jill, finish the sentence, please. Yes. It's easier for me to interpret Yes. when I will start, I'll do it one more time. But that the hurt and damage associated to trauma no longer controls people's families and lives. з тим, щоб той біль та відчай, які ці травми спричиняють, не впливали не лише на постраждалого, але на його оточення також. I look forward to being a part of this conference again and to talk about and discuss military members and military family member specific issues. Дозвольте мені зробити доклад на вашій конференції, присвячений саме роботі з постраждалими військовослужбовцями, а також членами їх родин. Just a few disclaimers. Декілька зауважень. First, this is not military policy or doctrine that I will be presenting. По-перше, те, що я буду вам презентувати, не є офіційною військовою доктриною Збройних сил США. But rather, it is my personal and professional comments as a therapist on PTSD treatment. Скоріше це буде відображати мій особистий досвід лікування як терапевта, який працює з симптоматикою ПТСР. Also, if I lose internet connection, please stand by. I'm going to try to get connected back with you shortly. А також через погодні умови ми можемо втратити інтернет-зв'язок, але я потім спробую знову зв'язатися, тому не розходьтеся, проявляйте терпимість. Also know in the presentation, there's 3 slides that aren't filled in or minimally filled in. I got pulled away from work for about 3 days and we couldn't get those 3 translated. They'll be in a later slide deck. Серед слайдів цієї презентації ви побачите 3, які будуть поки що або пусті, або частково заповнені. Це через те, що я лише зараз могла відіслати ці 3 слайди. Отже, з часом, коли вони будуть перекладені, ви їх також отримуєте разом з іншими роздатковими матеріалами. And lastly, I had to fly back to the States and I happened to be at my oldest brother's house, who so kindly set up a workstation. But in Illinois, it's the most frigid time of the year and the power has been affected. So I can't Skype in with a video, number 1. Number 2, my gracious brother is frantically trying to fix it, so it might come on at sometimes. Number 3, being at his house, he has a dog named Harry, and Harry may bark intermittently. And lastly, should my brother come in fixing the electricity, he is a Midwestern construction foreman. He might have explicitives as he tries to fix this problem. Нарешті останні логістичні зауваження. Я змушена була вилітати з своєї бази в Німеччині, повернутися назад до Сполучених Штатів, де я зараз знаходжуся в домі свого старшого брата. В нас в штаті Іллінойс, де він проживає зараз, дуже холодна погода, яка впливає на забезпечення
забезпечення електричним струмом домівок, тому через це є певні проблеми з тим, щоб ви бачили моє зображення під час цієї скайп-конференції. Третє, те, що у брата є собака на ім'я Гаррі, тому не дивуйтесь, якщо ви почуєте її лай. І четверте, те, що мій брат, він сам будівельник, прораб, тому коли він буде намагатися відремонтувати неполадки, то він може використовувати лексику, яка неприйнятна для нашого спілкування, але будьте до цього готові. Without further ado, we'll get started with the presentation. First, the purpose is just to present and discuss PTSD information specific to military service members and family members. Отже, все вирішили організаційно. Тепер починаємо презентацію, яка, як я вже сказала, більше спрямована для специфіки лікування ПТСР у військовослужбовців та членів їх родин. Next slide, please. Can we slide advance, please? I did it. Are we on slide 2? Well, it's not numbered, but it says the goal is The purpose, perfect. My video is delayed, so I'm not seeing the slide changes. Jill, Yes. this is interpreter talking. I will be making sure that we are on the right slide. So you just tell me the Perfect. slide and... Thank you. So after the purpose, go to the next slide, agenda. Отже, подивилися ви мету, зараз порядок денний. Ladies and gentlemen, this is the agenda for today. Пані та панове, ось з яких складових буде складатися мій виступ. When we're done, please go to the next slide. First thing, I would like to talk to the audience, if possible, about military members they've experienced. Can we do that? Перше, що треба нам зробити, це проговорити з вами сам образ військовослужбовця, того, хто постраждав від ПТСР. Could the members of the audience talk to me about describing the military member and what makes them unique and what concerns they have about treating this population? Чи можете ви мені сказати щось особливе про риси притаманні військовослужбовців, а також тим, хто постраждав, з вашого власного досвіду? Риси, які притаманні. Хто готовий? We're looking for volunteers. Шановні волонтери, хто працює? О! Основне це те, що люди знають ризик, на який вони йдуть, тобто це усвідомлений ризик, і те, що принаймні вони знають, куди вони йдуть. І те, що війна як явище має сенс, тому що природні катаклізми, вони не прогнозовані, там аварії, так само травматичні події, вони не прогнозовані, а війна, там є мета, є ціль, і це теж впливає на особливості перебігу ПТСР. Among the specific traits of servicemen is the fact that they're risking their lives conscientiously. They know exactly what they subscribed for. Second of all is that they would know for sure which would be the place of their deployment, so they would have some time to get used to it. And finally, compared to calamities and natural disasters which happen without any ability for us to forecast them, the war is something that is part of the modern day humankind, and this is something that you learn how to deal with, and military servicemen are exactly the people who are best equipped to deal with wars. Excellent descriptions, thank you. Чудовий опис, дякую. У нас ще два є. We have two more comments to follow.
Great. I'm standing by. Thank you. Ще військові, коли повертаються додому, то вони знають чіткі правила, як їм жити, а в мирному житті їх не існує тих правил, тих відтінків. То вони втрачають орієнтацію у мирному житті, це по-перше. По-друге, вони не можуть знайти себе в родині, тому що в родині є певні правила, по яким жила ця родина до того, як він повернувся. І військові в цьому випадку не шукають домовленості, а вважають, що треба повертатися туди, де є війна. Там все зрозуміло, все зручно, і там вони є кимось. When military servicemen come back to peaceful life, they can no longer recognize all those rules and procedures that govern their military careers. Things could not be predicted in peaceful life. They find it difficult to get back to their families because the rules of family life that existed before they went to war are now different. That those two reasons cause military people to strive to get back to war because this is the only place where they know the rules to be applied. Здається, що ми маємо говорити про те, що ті військові, які йдуть на війну, не завжди усвідомлюють ризики. Є ті, хто усвідомлюють ризики, а є ті, хто фантазує, романтизує ці ризики, але не усвідомлює. І тому мені здається, що саме ці, які фантазують про ризики, романтизують їх, вони більш підтверджені тому, щоб зазнати травматичного впливу, ніж ті, які свідомо йдуть, які усвідомлюють, що це таке війна. Also, we can differentiate between two categories of military people. Some of them know exactly what risks they will be facing, and they conscientiously deal with those risks. Others, they only fantasize about the risks. Sometimes they have some romantic notions about being a military person, and this is the second category that is mostly causes some traumatic exposure to people who romanticize and fantasize about the war experience. My comment is going to be a continuation to the previous one, and you would appreciate that in Ukraine we are not always dealing with professional army. We have lots of volunteers, and in many cases some people cannot justify why they are there and what they are for. That's one thing, and in general, all soldiers, I would like to stress, all of them, are doing against a human nature. They're killing other humans, which is very traumatic to any human being. Jill, I will interpret it back into Ukrainian. Отже, Україна відрізняється тим, що на додаток до регулярних збройних формувань у нас є ще добробати, а там люди не завжди знають, чому вони там, вони знають, що вони повинні там бути, але не налаштовані на бойові дії так само, як регулярні військовослужбовці. Крім того, байдуже, чи ти доброволець, чи це ти військовослужбовець, вбивати людей – це неприродно і, звичайно, якщо ти долучаєшся до такої діяльності, це травматично впливає на тебе. Thank you for your comments. Дякую всім за ваші зауваження. I can see the audience knows a lot about what our service members do and what our countrymen do in service of their country, even if they're not formally military. And thank you for educating me to that point on your country's service. Дякую, я почула ваше розуміння специфіки роботи, діяльності військовослужбовців і дякую за те, що додатково дозволили мені зрозуміти різницю того, що відбувається в Україні, зокрема, що не лише військовослужбовці, але й пересічні громадяни пішли на війну. Дякую за таке роз'яснення. Can we go to the next slide, please? Так.
when I had the topic of military members, first we had to look at how are they different and why are they different? And you all answered that question quite well. I hardly need this slide. Ну, насправді на цей слайд можна і не дивитися після таких вичерпних відповідей, але все ж таки тут наведена відмінність військовослужбовців від цивільних. So what we discussed is we have unique characteristics of service members in that they sign on to serve their country, potentially fight in wars and kill and expose themselves to trauma. Отже, основна відмінність, що це люди, які свідомо розуміють, що вони будуть робити, зокрема не лише захищати свою країну, але й, можливо, вбивати інших людей, але роблять вони це свідомо, тобто вони свідомо йдуть на ризик того, що вони можуть отримати від цього травматичний досвід. So we can see that environmental stressors and risks are high. І таким чином ми бачимо, що рівень такого ризику є великий. Even higher for your countrymen and women who fight and defend without being in the military. А ще вище цей ризик, ця загроза для бійців добробатів, людей, які не мають професійної військової кар'єри. For the military members, we have unique training and training experiences that we hope should prepare them for this mission. Тому що якщо ти кадровий військовослужбовець, то ти проходиш попереднє навчання, і ми сподіваємося, що у такий спосіб ми готуємо людей до ризику того, що вони можуть отримати травматичний досвід. Historically, however, in the past, we haven't trained service members and adult countrymen about exposure to combat trauma. До речі, у минулому ми не проводили окремого навчання як для кадрових військовослужбовців, так і для дорослих громадян нашої країни, які бажали її захищати, про те, що треба знати про можливість отримання травматичного досвіду. Regardless, we face unique circumstances and these environmental exposures that make this military population unique and their experiences and treatment unique as well. Як би там не було, але вплив бойового оточення середовища на кадрових військових, які пройшли підготовку, так і на тих, хто таку попередню підготовку не пройшов, все одно є високим і, відповідно, по закінченні перебування в зоні бойових дій ці люди складають категорію людей з унікальними рисами і, відповідно, з унікальним травматичним досвідом, і нам треба знати, що з цим робити. We also have unique exposures as well. There can be other injuries, other behavioral health injuries, depression being comorbid was mentioned, anxiety, substance use disorder, just to name a few. Крім того, на додаток до безпосередньо травматичного досвіду, пов'язаного з прийняттям участі в бойових діях, люди можуть страждати на інші розлади, пов'язані з депресією, чувством неспокою, можливо, навіть зловживання речовинами. Sometimes there's head injuries, concussion, traumatic brain injury. Крім того, вони можуть страждати від струсів мозку та від інших травм голови. There can be other combat injury, sleep issues, and a trauma history for military members as well that impacts their unique treatment. Можуть бути інші бойові поранення та інший бойовий досвід, який призводить до розладів у мирному житті, які можуть виражатися, зокрема, в проблемах із сном. And lastly, repeated trauma exposure or other unique exposures to consider when we're working with military members. Ну і крім того, коли мова йде про надання допомоги військовим, треба зважати на те, що скоріше за все вони мали не один травматичний досвід, і тому нам треба їх лікувати від багатьох випадків,
які нанесли травму їм у військовому житті. Regardless of these unique exposures that we've talked about that can complicate our treatments, as one of you mentioned in the audience earlier, are the unique bonds and the expectations demanded on our service members and our young adults that serve in the military and with defending our country make the population resilient and hardy to move forward after military service and combat exposure. І, як вірно було кимось з вас відмічено раніше, люди, коли вони повертаються до мирного життя, в них все ж таки залишаються певні прив'язки до тих порядків та їх розуміння того, що відбувається на фронті, і їм часто буває складно перебудуватися і почати жити за новими правилами мирного життя. Це лише ускладнює процес виздоровлювання від тих унікальних розладів, з якими вони повертаються. And at the end of the day, our resilient populations and our strong families that wrap around them largely move through combat and combat exposure fairly successfully. Але якщо вся громада в цілому і головне близькі та родичі цієї людини будуть з наснагою та постійно спробувати різні підходи по наданню допомоги військовослужбовцю, або дорослому громадянину, який захищав свою країну, які повернулися з фронту, то це підвищує шанси того, що разом ми зможемо призвести до виздоровлення. Research reveals that some 10 to 30% of those experiencing combat may report combat stress reactions. Реакції на стресові ситуації під час ведення бойових дій відмічають, і це показує дослідження, від 10 до 30% тих військовослужбовців, які долучалися безпосередньо до ведення бойових дій. Of those that report symptoms, good treatments and improvements is extremely possible. Next slide, please. Якщо ці військовослужбовці дійсно визнають факт того, що досвід перебування в зоні бойових дій призвів до появи певних розладів, то таке свідоме визнання цього факту підвищує шанси виздоровлення протягом проходження терапії. Виздоровлення не означає, що урон не було нанесено. Це лише означає, що цей урон більше не дозволяє нам контролювати наше життя. I just translated the English saying on the next slide. Thank you very much. So your work in healing and assisting our clients helps them better control their lives, but not to forget the past. And we know that therapy can be quite successful. Інакше кажучи, для того, щоб наше лікування і допомога дійсно були успішними, нам слід визнати простий факт, що людина поки що не спроможна контролювати своє мирне життя, але ми в цьому можемо допомогти. Що залишиться з цією людиною назавжди, це ті спогади, які залишаються після того, як людина бере участь в бойових діях. Next slide, please. So when we talk about treatments, we had very good discussions, the first two presenters that presented. Отже, ви вже почули виступи двох попередніх доповідачів, які розказали про свої методики лікування. I think you'll find what I talk about is going to be quite similar and support what they've mentioned and reinforce some best evidence-based treatments that we have. Отже, певні речі з мого виступу будуть повторювати
етапи методик, які ви вже заслуховували, але це лише зайвий раз підкреслює те, що таке терапевтичне лікування дійсно має успішні результати, і це підтверджено на фактах. When we look at treatments, one broad triangle we try to remember. Yes. This triangle involves the provider in the therapeutic alliance, the environment, and the treatment. Для того, щоб забезпечити найвищий рівень успішності подібного лікування, слід забезпечити наявність певного трикутнику, в який один бік представляє консультант або терапевт, далі сам пацієнт, який отримує його, і нарешті те сприятливе оточення і методика, вірно вибрана методика лікування, за допомогою якої консультант працює з постраждалим. So the provider using their skills and their natural gifts that make them a good therapist and bring them into this profession is one of the strongest things that helps treatments be successful. І з огляду на ці три складові ми можемо зробити висновок, що якщо провайдер такої послуги, тобто терапевт, консультант, особа, яка допомагає постраждалому, має відповідний інструментарій навичок по лікуванню, пройшла навчання по методиці лікування і має природні здібності спілкуватися з людьми, які постраждали від стресових ситуацій, то це, можливо, найбільша запорука успішності лікування. The second issue, and this was brought up earlier, was that there is a strong environment that supports the re-entering service member being successful in communities and with their families. Ви також самі відмічали другу складову, а саме необхідність створити сприятливе середовище для того, щоб військовослужбовець зміг повернутися до атмосфери прийняття і допомоги. The third is the treatment. And we focus on evidence-based treatment. And evidence-based treatments that are most efficacious are generally those with an exposure-type component, as was described today with prolonged exposure. Ну і нарешті основу цього трикутника складає сама методика лікування. Ще раз наголошую, форми лікування, які ми пропонуємо, вони базуються виключно на конкретних фактах успішності лікувального процесу, який ми збирали протягом певного терміну часу. І нарешті успішність такого вибраного лікування буде залежати від того, чи готові ми дійсно працювати з експозицією, тобто працювати не лише конкретно з подією, яка призвела до травми, але і до всього того додаткового часу після цього, коли людина жила із спогадами цього травматичного досвіду. So successful re-entry depends on both the individual and our society. Таким чином, успішність реінтеграції постраждалої особи до суспільства буде залежати від його бажання лікуватися та від сприятливого оточення, яке ми створюємо. What you do in local communities, in military communities, has a large and lasting impact on our service members' re-entry into their communities from combat. І таким чином, ваша особиста робота та допомога, яку ви надаєте в тих громадах, де проживають постраждалі, або безпосередньо в військових підрозділах, буде запорукою успішності лікування для постраждалих. But at the end of the day, we need to remember our strong basic skills as therapists. Але
для того, щоб це відбулося, нам треба перш за все напрацювати дійсно потужні терапевтичні навички. We need to get the service member and families into treatment as soon as possible. Наше завдання донести до постраждалого та членів його родини, що початок терапевтичного лікування слід розпочинати якомога раніше. And we need to plan and prepare strong community programs in advance. А задля цього нам треба ще до повернення військовослужбовця створити та запустити в життя програми надання допомоги. Next slide, please. Done. So when we look at the treatments a little bit more, we follow, as I mentioned before, evidence-based treatments. And most of these are directed in some sort of exposure type treatment. З огляду на методику лікування, знову ж таки підкреслюю факт того, що ми обираємо такі форми лікування, які знайшли своє підтвердження у численних фактах виздоровлювання, які збирають відповідні компетентні органи. When we look at treatments across our military organization, we try to standardize and manualize that treatment. А оскільки мова йде зараз про лікування військовослужбових, то в Збройних силах США ми пішли по шляху того, щоб вводити стандартні протоколи лікування, які чітко прописані в покрокових посібниках. In the U.S. military, we have Department of Defense and Veterans Affairs clinical practice guidelines for the treatment of PTSD. Зокрема, з огляду на лікування ПТСР, Міноборони та Департаментом у справах з ветеранами був розроблений відповідний посібник з лікування ПТСР. This is open source information. It's provided on the internet. It is a summary of evidence-based practice in and outside of the military. And I've provided a copy of this document to the organizers of this event. До речі, цей посібник є документом з грифом «Відкритий доступ», тобто можна в інтернеті його знайти. Я надала примірник цього посібника організаторам, які можуть вам його надати. Головне, що треба знати про цей посібник, що він базується на конкретних прикладах лікування, як в Збройних силах, так і поза його межами. We recommend, when appropriate, that the first level of treatments involve this evidence-based therapies. Наша рекомендація починати лікувальний процес саме з використання цієї стандартизованої методики, яка базується на конкретних прикладах успішного виздоровлення. There are very helpful medications. I won't go into them with the time that I have to present today, but they're also addressed in the clinical practice guidelines. Звичайно, є і приклади ліків, препаратів, які довели свою успішність в медикаментозному лікуванні, хоча це і виходить поза межі нашої теми, тому я зробила в роздаткових матеріалах посилання на ці інструкції з використання медикаментів, які були розроблені паралельно з цим посібником. Treatment is found to be successful with the exposure-based therapies alone, at times when appropriate with exposure-based therapies and medications. Medications alone is strongly discouraged where it is preferred to be in conjunction with therapy. В нас є багато доказів того, що програма терапевтичного лікування успішно спрацьовує. Можна також до неї додавати ще частково і медикаментозне лікування, але наш досвід чітко вказує на те, що лише медикаментозне лікування без терапевтичного втручання не дає позитивних результатів. Oftentimes,
Post-traumatic stress issues affect families and social interactions with communities. Також ті, що страждають від ПТСР, мають численні проблеми із стосунками в родині та із соціальним спілкуванням з громадою. Treatment is hard work, but it's doable. And the counselors assist the client through the process in the therapies to help with recovery. Процес лікування є довгим та складним, але запорукою його успіху буде належне навчання для тих людей, які проводять людину через таке терапевтичне лікування. We appreciate your service, your acceptance of the challenge, and your dedication to help with this population. І я вдячна вам за ваше служіння, за вашу готовність допомагати людям, які служили нам і які зараз потребують нашу допомогу. Part of this treatment includes reaching out to the military clients within communities. Next slide, please. І для того, щоб це відбувалося, треба шукати колишніх військовослужбовців, які повернулися до мирного життя, і пропонувати їм нашу допомогу. We find that when we do this, it's a process and also a strategy. Але встановлення контакту з військовим клієнтом – це сам по собі процес лікування, але також це стратегія відносин з військовослужбовцями, що повернулися з фронту. So oftentimes a treatment organization will have a strategy of working with the community and the political community leaders to develop a strong community to treat military members and serve their families. Отже, бажано, щоб на рівні певної громади, населеного пункту, ті організації, які надають таке терапевтичне лікування, разом з місцевою владою підготували стратегію реінтеграції військовослужбовців, які як складовий компонент включали би, зокрема, терапевтичне лікування. And our relationship is very important, and it begins even before the deployment when we can do that. І дуже важливо розуміти, що такі відносини слід починати ще до того, як військовослужбовця послали в театр бойових дій, ще до того, як його частина була там розгорнута. We embed within units, and we even have civilian providers in our organization assigned to units. Далі, впродовж несення військової служби, бажано, щоб в складі військових підрозділів на фронті були цивільні терапевти, які можуть починати надавати невідкладну негайну допомогу тим, хто страждає від гострих симптомів ПТСР. We do outreach to units. We get to know commanders and leaders, and we get to know them in their environments and informally when we can. І якщо це можливо, бажано, щоб представники ваших організацій, які надають терапевтичне лікування військовослужбовців, познайомилися через офіційні та неофіційні канали з командирами тих частин, які знаходяться на фронті, з тим, щоб разом забезпечити можливість надання негайного лікування тим, хто це потребує. So when we reach out to the military client and their families, we understand that communities, our society, should develop programs and outreach that will serve them and catch them as easy as possible. Тому бажано, знову ж таки, щоб на момент, коли ми готові надати допомогу постраждалим, вони вже отримали необхідну інформацію від своїх безпосередніх командирів та від представників міських органів влади тих населених пунктів, куди вони повертаються, щоб вони знали і були готові до того, що їх очікує комплексна допомога та лікування. Next slide, please. Done? When we reach out to the military client,
we always want to communicate within the community that we're appreciative of their services and that we have services available to them. Дуже важливо, щоб в рамках таких програм реінтеграції військовослужбовця місцеві органи влади разом з вами чітко донесли основне послання до постраждалих, що ви служили нам, а зараз ми готові надати дуже необхідні для вас послуги. Oftentimes, there's a plan or campaign of appreciation and known services. And we oftentimes invite professionals within the community to call us for consults, referrals, and their concern. У нас часто, коли певний населений пункт створює відповідний план реінтеграції, то долучають відомих видатних людей, які звертаються до військовослужбовців, які повертаються, і розповідають їм про ту програму реінтеграції, яка їх очікує, зокрема, роблячи наголос на програмах і методиках лікування, які можна запропонувати тим, хто бажає вилікуватися від синдрому ПТСР. We have screenings and referral processes, and the screening instruments mentioned earlier can be very helpful. І відповідним чином наше завдання якомога швидше серед всіх колишніх військовослужбовців, які повернулися назад додому, знайти саме тих, кому слід запропонувати отримання негайної медичної та терапевтичної допомоги. So as you can likely see, to reach out to the military clients, we oftentimes need to get out of our offices, meet like professionals, pre-develop programs, and meet our service members and families in their communities. Інакше кажучи, для того, щоб допомагати їм, ми повинні бути самі готові. Для цього треба залишити свої кабінети, зустрічати людей, коли вони повертаються, готувати плани реінтеграції ще до того, як вони повернулися. І, відповідно, навчати професіональних людей, які зможуть потім професійно надавати допомогу в лікуванні. While we do this, we use our therapeutic skills and our style and personalities to normalize those experiences, invite them into treatment, and sometimes I'll normalize their experiences with highly successful stories of previous clients who successfully went through treatment. Тому дуже важливо, щоб у вас були окремо підготовлені фахівці, які знають, які вірні слова знайти для того, щоб коли звертатися до військовослужбовця, який повернувся з фронту, як запропонувати погодитися, проходити таке лікування. А для цього вам потрібно напрацювати перелік прикладів успішності виздоровлення у минулому, наводячи їх для того, щоб підвищити вирогідність того, що людина відразу погодиться пройти таке лікування з вами. There's probably three common themes that I've covered. One is to be prepared and have a strategy. Отже, підсумуємо. Дуже важливо забезпечити наявність трьох речей. По-перше, ви самі повинні підготуватися і мати стратегію реінтеграції людей, коли до того, ще як вони повернуться. Two is to use your basic clinical skills when reaching out to the client. По-друге, знайти саме тих людей, які мають навичку і вміння та хист спілкуватися з людьми, щоб як тільки вони повертаються, відразу запропонувати їм негайно долучитися до програми лікування. And three is to remember our basics in our therapeutic skills. Ну і третє – це наявність вмінь, знань та навичок по наданню такого терапевтичного лікування. But regardless, in dealing with and working with the military clients, we know that reaching out, particularly after a discharge, can be challenging. Next slide, please. Знову ж таки, ми повинні усвідомлювати, що людина, яка пішла з активної військової служби, матиме
більше чи менше проблеми з соціальною реінтеграцією до мирного життя. So after discharge, it can be particularly challenging to continue services with the service member, but it's extremely important to maintain recovery. Чим же ми можемо допомогти після того, як людина виходить з активної військової служби? По-перше, мати напрацьовані програми лікування, а по-друге, усіляко проактивно пропонувати людині якомога швидше погодитися їх проходити. Reaching out after discharge requires building programs in advance. Для цього вам заздалегідь треба такі програми лікування розробити. We want to reach out to families and strengthen them in aftercare. Також слід спілкуватися з членами родини з тим, щоб вони також долучилися до процесу надання допомоги та лікування постраждалим. If we can, we want to develop a community approach that has some services in schools, has priority in our local community leadership and political systems, that has suicide prevention services, and that you go where the service members and their families are. A football, soccer field, churches, military events. That we have a system to share information and to unite professionals. Відповідно, бажано б напрацювати програму обміну інформацією, яку повинні знати як постраждалі, так і члени їх родин. А для цього нам треба такі програми інформування розповсюджувати. Це можна робити серед дітей під час проведення занять в середніх школах, долучати місцеві органи влади і нарешті забезпечити наявність наших добровольців, членів наших організацій, що надають допомогу постраждалим, на тих заходах, де ці люди можуть з'явитися. Футбольних матчах, масових зібраннях або відповідних зустрічах ветеранів. In order to maintain aftercare, studies have found that biweekly calls after inpatient services increases the aftercare and the outcomes. Наші дослідження показують, що якщо забезпечити щонайменш двічі на тиждень спілкування з такими постраждалими, коли ми приходимо там, де вони знаходяться, або до них вдома, або на заходи, де вони можуть бути присутніми, це значним чином підвищує успішність лікувального процесу. Oftentimes, case managers help with post-discharge, as well as for those still in the service, working with commanders. Jill, who are case managers, please? Case managers are personnel in the hospital who manage that case as it transitions to aftercare. Таким чином, якщо людина після повернення з фронту стає на медичний облік в місцевій лікарні, є якийсь лікар, який буде куратором процесу лікування цієї особи, важливо, щоб цей лікар знав все, що ми робимо з огляду на долучення членів родини, а також допомогти йому з контактом з колишнім командиром цього військовослужбовця, з тим, щоб він більше дізнався про особливості отримання травми. Families are an essential part of this treatment. Number one, families are affected, and number two, families assist in service member adjustment. Next slide, please. Чому саме акцент робиться на родини? Тому що, по-перше, самі родини страждають, якщо постраждали не починають отримувати лікування. І по-друге, тому що вони можуть бути корисними в процесі лікування. Families are helpful in treatment, in improving and addressing and improving family dynamics, but we don't generally include them in the trauma part of the therapy
but in separate parts during therapy. Окреме зауваження слід зробити з огляду на те, що навіть незважаючи на те, що члени родини є дуже важливим складовим компонентом успішності лікувального процесу, але не варто долучати їх до терапії, пов'язаної з розглядом травматичного досвіду військовослужбовців. Цим повинні займатися відповідно навчені терапевти, а члени родини можуть долучатися до інших форм лікування та надання підтримки постраждалим. Families, significant others, spouses, and children can be impacted by service members' PTSD. Члени сімей, особливо дружини та діти, особливо страждають від наслідків та проявів таких симптомів ПТСР своїх чоловіків та батьків. There can be marital satisfaction distress, sleep disturbances, and some secondary trauma. The secondary trauma can occur with both significant others and children. Це може призводити до появи певних захворювань, проблем із сном і нарешті виникненням вторичних травм. Тобто члени родини, які не були свідками подій, яка призвела до появи травми у постраждалого, можуть отримати повторну травму, так би мовити, вторинну травму. Family expectations and thoughts and concerns should be addressed when service members returning from combat. Але вони є дуже корисним інструментом для того, щоб обговорити з постраждалими, які повернулися до мирного життя, які в них зараз очікування, які є занепокоєння, і які форми допомоги будуть наразі для них найбільш актуальними. I've included a guide for families of military members returning from combat with resources for this presentation. До речі, до своєї презентації я додала також матеріали, які називаються «Інструкція для членів родини з поводження з постраждалими, які повернулися з фронту». Отже, можете з ними ознайомитися пізніше. Next slide, please. Those resources in the community we talked about earlier are very important to families. Такі ресурси є дуже важливими для родин та їх членів. Я так думаю, це один з тих слайдів, які вона додатково надіслала інформацію пізніше. Your work with families, spouses, and children as well will address family dynamics, communication, and comfort within the family. Отже, почитайте цю інструкцію, подивіться, які інші форми лікування передбачаються залучення дітей, дружин, членів родини, бо вони є дуже надійним та довгостроковим ресурсом, який допомагає в лікувальному процесі впродовж довгого терміну часу після того, як таке лікування вже почалося. Your treatment assessment will include family health, dynamics, and issues, and you will address those within your treatment goals. Відповідним чином все це спрямовано на підвищення стану того, що ми називаємо стан здоров'я сім'ї, а це відображає рівень здоров'я відносин між членами родини та постраждалим, що повернувся. And again, those community programs are essential for both the service member and members of the family. Ще раз хотіли б наголосити, що такі програми лікування, які ми готуємо на рівні місцевих громад, є дуже важливим інструментом виздоровлення як для постраждалих, так і для членів їх родин. They provide opportunities for social reintegration for the service member, for normalization of experiences for the service member and the family, for more support opportunities, Вони допомагають and for integration with chaplains and community programs. Thank you so much. соціальні
життя. І нарешті дозволяють долучити до процесу лікування з часом не лише родичів, соціальних робітників та лікарів, але можливо і священників, і інших представників громади, які можуть бути корисними. So in summary on families, the family health, as we can see, as you likely know, is integrated with our service member health. Next slide, please. Отже, висновок. Здоров'я сім'ї є дуже важливим чинником виздоровлювання постраждалих військовослужбовців. And we can go to the next slide, which is other unique issues. Yes, it's one of those 3 empty slides. Yes, it is. This is correct. So there should be one more empty one. I think, was that one families? And then there's one more, other unique issues? Well, the next one is a provider. Okay, we'll go here. Thank you. So there's also other unique issues that we face when we work with our service members. When we do this, the goals of treatment should include a number of things. Є і інші специфічні проблеми, які пов'язані з, я потім переключу, пов'язані з лікувальним процесом, на які варто звертати увагу. So in treatment, of course, we want to look at the trauma symptom reduction, but we also want to look at quality of life improvements and addressing problems in living. Що це за інші проблеми? Звичайно, основний наголос лікувального процесу зроблено на зменшенні гостроти симптомів ПТСР, але також цей лікувальний процес спрямований на підвищення якості життя як постраждалого, так і його родини, і, звичайно, спрямований на те, щоб людина швидше перебудувалася до норм мирного життя. Successful PTSD treatment also includes the improvement in quality of life. Бо успіх процесу лікування можна вимірювати збільшенням якості життя постраждалих. Lastly, unique issues include understanding and the treatment of those co-occurring conditions discussed earlier. Ну і також ці інші специфічні проблеми включають до себе нашу готовність зрозуміти, що ж турбує та лякає цю особу, тому що це напряму пов'язано з наявністю знань та навичок, які необхідні для того, щоб такий процес лікування запропонувати. Some studies identified as high as 80% co-occurring conditions with PTSD. До речі, є дослідження, які показують, що у 80% випадків, коли людина отримала симптоми ПТСР, скоріше за все, ця особа страждає і на інші розлади та захворювання також. And in a Vietnam veteran PTSD study, 73% of those with PTSD had co-occurring alcohol problems. Ну, наприклад, ще після закінчення В'єтнамської війни було проведено дослідження, яке показало, що 73% тих військовослужбовців, які страждали на симптоми ПТСР, також мали проблему з пияцтвом. When treating substance abuse issues in inpatients, when outpatient treatment included PTSD, there was improved remission as well. А нещодавні дослідження показують, що якщо паралельно комбінувати проведення терапевтичного лікування симптомів ПТСР разом з лікуванням залежностей від різних речовин, це збільшує рівень успішності лікування по обох напрямках. Listed on this slide are other comorbid issues to address. The one that is new is complicated bereavement. Sorry, it's an empty slide. I didn't hear your example. What was that? Okay.
The other co-occurring Yeah, I got that. behavioral health issues included depression, anxiety, traumatic brain injury. Іншими видами захворювання, які паралельно можуть існувати разом з симптомами ПТСР, це депресія, неспокій, травми та струси голови та мозку. We also know that one's physical health is going to be an important co-occurring condition as well. До речі, варто розуміти, що будь-які фізичні захворювання та розлади завжди виникають разом з симптомами ПТСР. This can include severe injuries and also complicated bereavement. Зокрема, люди можуть отримати такий травматичний досвід шляхом отримання фізичних поранень. Ну і крім того, вони після повернення з фронту довгий час перебувають в стані душевного болю. These two as well show challenges that the service member, as well as the therapist, will manage in the therapeutic process, and with strong assistance, motivated and confident clients, they can navigate through these other unique challenges in treatment. Терапевту варто знати про всі додаткові розлади та захворювання, але, можливо, найважливішою складовою успішності лікування є щире бажання самого постраждалого якомога швидше позбутися симптомів ПТСР захворювання і почати вести нормальне, мирне життя. Our service members worldwide, we know, as we discussed before, are young, strong, and resilient. And although challenges exist, there are treatments and skilled providers that can assist service members and their families through their work of regaining health. Наші військовослужбовці, які працюють та воюють по всьому світові, це молоді, здорові, повні наснаги хлопці та дівчата. Отож, якщо вони отримали ПТСР під час служіння своїй батьківщині, нам треба мати підготовлені програми лікування та добре навчених терапевтів та соціальних робітників, які готові допомагати членам їх родини для того, щоб забезпечити якомога швидше повернення до здорового життя. I thank you for accepting the challenge and honor of treating our brothers and sisters that serve in the military and defend our country. It's a noble, exciting, and challenging cause. Я вдячна всім вам, тим, хто взяв на себе таку складну, але дуже важливу і благородну місію – допомогти тим людям, які ризикнули потрапити до театру бойових дій, допомогти їм в тому, щоб вони змогли повернутися до мирного життя, яке вони допомагали захистити. Dr. Henderson, this is Katrina Self again, and we have time if you do, we have about 5 or 6 more minutes, so maybe we can get in 2 questions. Would that be okay with you? Yep, I have one more slide if I can talk for 30 seconds on it. Okay. Thank you. Час на 2 запитання залишиться після 40 секунд, які вона витратить зараз, щоб цей слайд пройти з нами. And the next slide is about you, the provider. So I thank you for reaching out to us, and I just want to remind you of your simple, basic skill of being resilient yourself and being cautious, not to be over-involved, but be healthy and a good therapist and a good coach. Вона прочитала, в принципі, всі ці пункти. Сподіваюся, що ви вже встигли це прочитати. Основний наголос Джил зробила на тому, що саме вам треба бути витривалими, бо сам лікувальний процес потребує витривалості від постраждалого, тому на ваш
налаштовуватися на те, що саме ви повинні слідкувати за своєю здатністю та готовністю протягом тривалого часу надавати таку допомогу. Be healthy, keep good boundaries, and keep healthy, rejuvenating activities in your schedule. Слідкуйте за станом свого здоров'я, робіть все належне для того, щоб ви були сповнені сил, ентузіазму та жаги до життя, і тоді ви дійсно зможете цим поділитися з постраждалими в процесі їх лікування. Дякую. Next slide, please. Can I open up for any questions that you may have? Отже, тут підсумки, а зараз залишається час для запитань. Андрій Карачевський. Я хотів запитати щодо декомпресії. Чи є десь бо в самому протоколі, наскільки я знаю, нема заходів декомпресії, чи вони десь прописані і чи є вже дослідження щодо ефективності використання декомпресії ще для тих військовослужбовців, які знаходяться в війську після їх участі в бойових діях? Тобто вони залишаються ще на службі? Ще ті, які на службі і If my memory serves me well, the prolonged exposure therapy protocol does not include decompression components. What's your take on the effectiveness of the application of decompression, both for those who undergo that therapy treatment as well as for those military servicemen and women who are still serving their country in the armed forces? Thank you. We do have a readjustment time when we redeploy our service members, and we spend some week with some education, reach out for individual services. So there are things done outside of our 3 primary evidence-based treatment services. На додаток до 3 основних методик лікування ми в рамках процесу переходу від діючої служби до мирного життя забезпечимо певний перехідний термін часу, протягом якого людина проходить відповідні процедури переналаштування на мирне життя. Це хоч і не називається декомпресією, але виконує ті ж функції. Okay, Dr. Henderson, thank you so much for your time. We really appreciate it. На жаль, час вичерпано, тому ми зараз вдячні пану професору. And I know that you gave me some materials and I will pass them along to the participants. Катерина зараз обіцяє Джил, що так дійсно ваші матеріали отримали, і ми передамо примірники слухачам. My pleasure. Thank you so much for what you do, and I'll help in any way I can. Знову ж таки, я вдячна вам всім за ваше служіння і готова допомагати чим зможу. Зараз маленька облява, і я вам нагадаю про те, що зараз ми можемо рухатися до іншого приміщення, яке розташовано внизу, там біля рецепшена, праворуч, там є кімната, в якої буде вільне спілкування, але зараз я хочу представити людину, яка вона і сама про себе розповість. Він лікар-психіатр, він представник Міністерства охорони здоров'я, яке було надіслано запрошення, і він сам зараз розкаже, чому він тут. Велике дякую, пані Тетяна. Хочу від імені міністерства поблагодарити всіх, хто долучився до сьогоднішнього заходу. Пані Тетяну, пані Катерину, Ейпріл, дякую вам за те, що ви робите для України і для охорони психічного здоров'я населення. Від себе хочу додати, що ми також побачили проблеми, коли лікарі-психіатри з початком бойових дій виявились такими, що не мають спеціальних знань для надання специфічної допомоги. Однак вони дуже хотіли це робити, і не дуже вони це робили якісно.
І я дуже радий, що вже долучились фахівці. Ви саме завдяки вам, я сподіваюся, буде зроблено нові кроки для побудови нової системи охорони психічного здоров'я населення України. Дякую. У нас зараз тут створилася така громада. У нас є багато представників різних організацій, є представники різних фахових напрямків. Так? Тут є психологи, наскільки я знаю, лікарі є, і є соціальні працівники. Разом ми всі ті, хто допомагають постраждалим від того, що зараз відбувається на сході нашої країни. До нас приїхали дуже досвідчені фахівці. Ви спілкувалися з такими фахівцями. Ми також дуже вдячні посольству Сполучених Штатів, цьому приємному місту. Бачите, скоро Різдво, свято велике. Я дуже хочу, щоб ми в такому піднесеному настрої далі пішли спілкуватися з пані Ейпріл Неченс в інше приміщення. І тоді в ньому я вам розповім про те, що робить і державні органи, і інші представники громади, які тут не представлені, для того, щоб створити в нашій країні систему реабілітації для наших постраждалих. Систему, якої ще не було в нас в Україні. Тому ваш досвід дуже корисний для цього, для створення такої системи і для того, щоб ми поєднали зусилля. І щоб ми поєдналися, не була б одна організація, дві або три якихось самих важливих організацій. У нас багато попереду роботи. Тому давайте далі підтримувати стосунки. І зараз запрошую до цього приміщення.